Спаситель спас, від смерти спас, від смерти нас Спаситель спас. Воскрес, щоб і нас оправдать, щоб Духа Святого нам дать. Воскрес, щоб і ми з ним жили, для нього життя віддали. Воскрес, щоб і зло помінить, надію нам серце вложить. Воскрес, щоб вернути нам рай, той славний божественний край. Він воскрес, він воскрес. Читаю Боже Слово Євангелії Марка з першого віршика. Коли минула субота, Марія Магдалина і Марія, мати Якова, і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні вони прийшли до гробу, коли сонце сходило, і говорили між собою: «Хто відвалить нам камінь від входу до гробу?» І глянувши, вони побачили, що камінь був відвалений, а він був дуже великий. Увійшовши до гробу, вони побачили юнака, що сидів праворуч і був одягнений в білу одежу, і вжахнулися. Він же сказав їм: «Не жахайтеся! Ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина! Він воскрес! Його нема тут! Ось місце, де поклали його, але йдіть і скажіть учням його і Петрові, що він буде раніше за вас в Галилеї. Там ви побачите його, як він сказав вам». І вийшовши, вони побігли від гробу, бо володів ними страх і тремтіння, і вони нічого нікому не казали, бо боялись. Брати і сестри, жінки до сходу сонця, субота, день покоя, вони не могли десь куди йти. Сум, жах огорнув всіх послідовників Ісуса. Навіть ті, які отримали милість велику від нього, теж не могли зрозуміти, чому це трапилось. Коли ми читаємо ще одну подію, двоє йшли з Єрусалиму в Ємаус, похилені голови, і розмовляють між собою зажурені, засмучені, кажуть: «А ми надіялись, а ми надіялись, але ось все. Якийсь подорожній пристав. Чому такі сумні?» питає. «Про що ви йдете, ідучи, роздумуєте?» А вони здивовано кажуть: «Що ти, один з прибулих, який не знав, що трапилося в Єрусалимі в ці дні?» А він почав їм пояснювати Писання, що так належало, почав від самого Мойсея і до кінця. І коли прийшли до того Ємаусу, він подав вигляд, що хоче йти далі. Але вони стали просити: «Зайди, зайди!» І він зайшов. Коли він зайшов, вони пригощали його, розламав хліб, відкрились очі, впізнали, що це Ісус, але він став невидимий для них. Брати і сестри, може сьогодні ти стомлений, печаль придушила тебе, твою голову ти повісив, не маєш виходу. Слухай, сьогодні поруч біля тебе є Ісус. Алілуя. Може ти розчарувався, як свого часу Петро. Він навіть сказав: «Іду ловити рибу», після того, коли в нього випробування, він не витримав. Зрікся. І ось коли Христос воскрес, сказав: «Ідіть, скажіть учням». І кому? Я не раз думаю, чому він не казав: «Скажіть Хомі», бо Хома матеріаліст.
Він любив, як каже, не пощупаю, як не побачу, не повіру. Але Петра мучила вина. І подивіться, брати, сестри, яка велика Господня любов. Він любить, алілуя. Чуєш? Може, тобі дивиться смерть в очі? Може, ти не знаєш, що далі робити, але тебе любить Ісус. Він ніколи тебе не залишить. Я слухав свідоцтво одного брата, який розказував, як покаявся. І це вже у 50-ті роки, коли на Воркуті сидів один такий старший, навіть в газеті одні описували, коли сидів там в тій в'язниці, за Слово Боже, один із стареньких братів, а другий молодий. І вони в неділю не працювали, вони знали, що це день для Господа. І їх кидали з лагера в лагер, часто били, знущалися над ними. І ось прийшов новий начальник лагера і вирішив покінчити з ними. Все, хватить з ними возитися. І всіх цих в'язнів, всіх цих зеків шокувало одного разу, коли всіх вишикували, построїли і побачили ці усі охоронці і 6 вівчарок. Величезних, яких ніколи такого не було. Було 2 з тими охоронцями, а то аж 6. І сам начальник скомандував таки вийти з того строю. І вийшов один зігнутий старенький, а другий молодий. І він дав наказ їм іти у бік тайги. І всі зрозуміли, це щось буде страшне. І коли вони небагато, може метрів 100, десь трошки може більше відійшли, а цей скомандував відпустити 6 вівчарок їхнього напрямку, щоб їх розірвали, і вовчарки пустилися бігти. Ці брати почули віск вівчарок, повернулися і підняли свої голови до неба і стали молитися. Хтось з тих в'язнів почав хреститися, але побачили, що вівчарки бігли, а потім різко щось шарахнулися у бік і стали на животах повзати. І не знали, що робиться. Вони стояли оболеє, співали, дивились в небо. А потім ці вівчарки підлізли до них і стали їм лизати ноги. То, каже, багато почало каятися. Навіть охоронці, каже, хрестилися. Сам начальник зблід і, каже, втік. Не розуміли, що це і що бачили ті собаки. Але я знаю, що там був і Ісус. Алілуя. І він сьогодні є той самий. Чи ж піднімай свої очі до неба, проси. Може, чуєш тягар, я дивлюся, скільки записок, скільки різних проблем. І чуєш, може, придавило тебе, і ти вже не можеш піднятися. Але сьогодні, в цей день воскресіння, Ісус, я з тобою поруч. Алілуя. Ми сьогодні маємо багато братів. Ми ще будемо слухати Слово Боже, будемо слухати свідоцтво. Але зараз ми покличемо, запросимо. Як ти, двоє, зайди до нас. Ми скажемо, Ісус, прийди, потіши нас Духом Святим. Говори сьогодні, навчай. Ось того ми сьогодні прагнемо. Схиляємо свої голови. Хто сидить, піднімемося. Молимося, брати, сестри. Дайте волю Духу Святому. Щиро молимося. Yes.
Ибо так говорит Господь, сей день сотворила рука моя, и я пришел на место твое, где ты собрался во имя мое, дабы просветить внутренность твою, дать питание, ибо многие изнемогли. Есть душевные раны, есть повязанность, есть греховные тяжести, которые человеки не могут снять сами по себе. Но ныне на то место подается свежий елей, подается благодать на развязку и свет для того, чтобы ты мог осознать свое состояние, войти вовнутрь и вынести все, что ненужное. Милость простирается над этой землей, и как важно наполниться молитвой благодарности, потому что многие молитвенники вопьют день и ночь перед алтарем, для того, чтобы была благословена сия земля, для того, чтобы был проливной дождь благодати, и он прольется обилием. Ибо настолько гремено стал меня, будет благословен народ, я изулю от духа моего на всякую плоть, ибо призыв пройдет обильный. И так важно ныне мужей, чтобы они сосредоточились и подняли руки в небо, чтобы свежий елей помазания он подавался. А те, которые стоят на мурах, я благословлю вдвойне молитвенником и продлю дни жизни старцам и старицам, ибо вопиют и постятся перед именем моим, склоняются день и ночь к Роману Скелбери Гломина. И так, ребиды Штелмен, время сегодня дать первое место для Духа Святого, ибо особенно стеснен в сердцах людей, стеснен в станах народа, и люди ищут того, чего не нужно. Под Ирмейсу Гибереглами подходят под обозы египетские и тянутся, и думают, что это страна вечности. Нет, это Египет, и будешь рабом, ибо многие вышли из Египта, а Египет не вышел из внутри ихней, и остаются в прежнем состоянии, надели одежды праведности. Но ныне на всем месте Дух Святой предлагает тебе лучшую дорогу. Он предлагает тебе выход с твоих ситуаций, ибо болезни усилятся на земле, и люди обратятся за помощью по церквам. О, как нужно быть пастырям, припоясанным силой моей! Как нужно слово, как нужна пища! Ибо стоит вопрос, что дадите есть людям, которые придут. Время действовать Духу Святому. И так, ремина Сталмена, не замедливайте шаги, ибо дано время расширить шаг на сближение. Не регумина Сталмена, не нужно делать дело мое небрежно, ибо я буду судиться. Если нужно ковчег нести, то не вести, а воотше. И реведу Сталмена, пусть не как-нибудь, а по-настоящему. И можешь сказать с дерзновением, я сделал все по слову твоему. Почему страдают, почему умирают? Почему сегодня люди стонут под игом греховности? Потому что нет свободы, а слышен шум воды. Она приближается. И так благословлю Украину, что станет слышно вокруг. И многие, которые оставили эту землю, устрояя личную жизнь, будут быстро возвращаться, будут искать свои дома и жилища. Ребеду скиберлайду Столмена, не ради того, что народ поправил пути, не ради того, что он носит имя, но ради милости тех, ребеды Столмена, которые положили жизнь свою, не считаясь ни с чем. Ирбеду скиберлайду Столмена, и ныне, если ты стоишь и наблюдаешь, когда ангел будет возмущать оду, то он уже пришел, и возмущение воды идет на месте сием. Подается благодать, ребеда Сталмена, подается восстановление жертвенников для того, чтобы сошел огонь. Аминь. Ми тебе дякуємо, Ісус, за Твоє милосердя і Твою ласку. Ми дякуємо Тебе за Твоє воскресіння. Алілуя! Ми дякуємо, що в наших серцях Ти воскрес. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі, Ісус, що вчора, сьогодні, повіки Ти той самий. І ми просимо, Господи, дій більше і більше Духом Святим, повний силі і міри в ім'я Ісуса. Уздоровлю сьогодні, говори, спасай, рятуй, Господи. Це все робить для слави Твоєї в ім'я Ісуса Христа. Тобі честь, подяка, хай буде. Благослови рабів Твоїх служителів. Благослови, Господи, носящих сосуди Твої в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного присутнього, хто де знаходиться. Вилий Твою оливу, торкнись Духом Святим. Заговори, хай Твій огонь Духа Святого запалає у кожному серці в ім'я Ісуса Христа. Ава, Отче, хвала Тобі, слава. Честь і подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
і всім вірним царство вічне дарував. Він воскрес, він воскрес, алілуя, він воскрес. На марно сторожа Христа у гробі, на що кладуть печать Ісус Господь. Із гробу він устав, всі ворожі сили подолав. Він воскрес, побіду одержав, і всім вірним царство вічне дарував. Він воскрес, він воскрес, алілуя, він воскрес. Христос смерть подолав, воскрес у славі, життя нам дав. Ворожі сили подолав, він воскрес, побіду одержав, і всім вірним царство вічне дарував. Він воскрес, він воскрес, алілуя, він воскрес. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Читаю слово Господнє, яке записано Івана, 21 глава з 1 вірша і нижче такі слова. Після того опять явився Ісус ученикам своїм при морі Тивериадському, явився же так. Були вместе Симон Петр, Фома, називаємий Близнец, і Нафанаїл із Кани Галилейської, і синов'я Завідєєві, і двоє других із учеників його. Симон Петр говорить їм: «Іду ловить рибу». Говорять йому: «Ідем, і ми з тобою». Пошли і тот час, вошли в лодку, і не поймали в ту ніч нічого. А коли вже настало утро, Ісус стояв на берегу, но ученики не узнали його, що це Ісус. Ісус говорить їм: «Діти, есть ли у вас какая пища?» Они отвечали ему: «Нет». Он же сказал им: «Закиньте сеть по правую сторону лодки и поймаете». Они закинули и уже не могли вытащить сети от множества рыбы. Тогда ученик, которого любил Иисус, говорит Петру: «Это Господь». Симон же Петр, услышав, что это Господь, опоясался одеждою, ибо он был нах, і бросився в море. А другі ученики приплили в лодки, ібо недалеко були від землі, локтей около 200, та ще сесть з рибою. Коли ж вийшли на землю, видять розложений огонь, і на ньому лежащу рибу і хліб. Ісус говорить їм: «Принесіть риби, яку ви тепер поймали». Симон Петр пішов і витащив на землю сеть, наповнену більшими рибами, которых было 153, и при таком множестве не порвалась сеть. Иисус говорит им: «Придите, обедайте». Из учеников же никто не смел спросить его: «Кто ты?», зная, что это Господь. Слава Богу!
Братья, сестри, чудовий день сьогодні подарував для кожного із нас Господь, що ми сьогодні можемо разом бути, де сонце світить, немає дощу, і такий прохолодний вітерець проходить поміж нами. Але сьогодні ми прийшли не для того, щоб побачити велике множество людей, а ми сьогодні прийшли прославити воскресшого Ісуса Христа. Алілуя, браття і сестри, сьогоднішній день, який подарував для нас Господь, зі всіх місць ми з'їхали сюди, але на цьому місці для кожного і для кожної приготував їжу свою Господь. Хвала йому в небо. Алілуя, браття і сестри, дорогая, перше, чим ноги твої, чим розум твій працював, щоб приїхати на це місце, для тебе була приготовлена піща. Алілуя йому, це готовило святоє небо, воскресший Господь. Алілуя йому. Пройдесяти більше, як 2000 років стекло, як він воскрес. І сьогодні вся планета Земля, вона згадує воскресіння. Алілуя тому, який воскрес. Каже, воскрес він. Хвала йому в небо. І наша Україна, вона воскресла. І багато тих, які стоять на цьому місці, воскресив Ісус Христос для нового життя. Алілуя йому. Він відвалив цей камінь, коли ми ходили в пітьмі, в беззаконні. Але Господь просвітив твій разум, просвітив твої очі, і ти побачив велич Господню і силу Господню, як діє Господь. Хвала йому в небо. Алілуя! Це світло прийшло, а в очі воно просвітило і тебе зробило зрячим, і ти можеш бачити, що я живий Господь. Алілуя йому! Йому і все ім'я сьогодні живого Бога, не мертвого Бога. Ми сьогодні зібралися і прийшли на це місце, щоб оздати йому славу. Алілуя! А в очі вогонь розложений, піща приготовлена. Каже, діти, беріть і обідайте. Алілуя, амінь. Чи ти готовий сьогодні взяти тую їжу, яку буде преподавати для тебе Господь? Абба, Отче, хліб приготовлений, Абба, Отче, риба приготовлена, Абба, на фарамечення, Абба, Отче, обід приготовлений, для тебе підходь до Ісуса. Алілуя, амінь. Абба, Отче, він закликає, хто жажде, іди ко мені і пей, хто вірує в мене, того, як сказано в Писанні, і шреба потече річка води живої. Хвала йому в небо. Алілуя, Абба, Отче, тебе кличе Господь. Алілуя, амінь. Заклик Господній і сила Божа, сила Духа Святого, вона проходить, а в очі звідси і до кінця. Може, ти стоїш далі, але ти відчуваєш присутствие Господнє. Алілуя йому. А в очі, бо він сказав, що все я з вами до скончання віка. Я відчуваю присутність Господню. Я відчуваю силу Божу. Алілуя, амінь. Ти, може, чекаєш, коли буде кінець, закінчення, отоді я получу оздоровлення, але початок цього собрання проходить сила Господня. Алілуя, амінь. А в очі, піднімай свої очі до неба. Алілуя, амінь. Піднімай свої очі до неба. Алілуя, амінь. Твою хоче чути молитву святоє небо. Алілуя, амінь. Возвожу очі мої горам. Откуда приходить помощ? А помощ моя від Господа Бога, сотворившого небо і землю. Алілуя, алілуя. Око Господнє, зрить на це є собрання. Алілуя, амінь. Ти стоїш далі, але тебе бачить Господь. А Боже, свій зір підніми до Господа. Рамана парабалаудес. Алілуя! І там далі тебе почує Господь. Алілуя, амінь. Твої проблеми він розрішить. Алілуя. Він каже, возови ко мені, і я отвечу тебе, і покажу великого і недоступного, чого ти не знав і не бачив. Це хоче відкрити і показати для тебе Господь. Алілуя! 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 Лабалапалаудес! Алілуя, сила Духа Святого! Алілуя! Лабалапалаудес! Алілуя! Приймай силу! Алілуя, амінь! Алілуя! Свят Господь! Алілуя! Прослав ім'я Господа! Прослав воскресшого і вновь грядущого! Бо він скаже, все гряду скоро, і возмездіє моє со мною, даби воздать кожному по ділам його! Алілуя! Слава йому, що він граде! Алілуя! Він граде! Все гряду скоро! Я єсім Альфа і Омега, начало і конець, перший і останній! Хвала йому! Алілуя! Абба, Отче, піща приготовлена. Рамана парабалечення. Абба, Отче, приближайся до Господа. Алілуя, амінь. Коли ти до нього наближишся, він наближиться до тебе. Алілуя, Абба, Отче. І ти підеш, Абба, Отче, наївшись, і підеш напившись, і скажеш, жив Господь Бог. Алілуя, амінь. Алілуя, амінь.
може, довгий час ти в плаванні, може, довгий час ти нічого не їв, але сьогодні для тебе на цьому місці припадає Господь свою їжу. Алілуя! Лабана палаудес! Алілуя! Ласка Божа! Алілуя! А Боже, милость Божа! Алілуя! Амінь! А Боже, вона проявлена над тобою! А Боже, ремечення над домом твоїм, над сім'єю твоєю! Алілуя! Амінь! Над родством твоїм! Алілуя! А Боже, воздай славу Всевишньому! Алілуя! Амінь! Я живий Господь! Алілуя! Я сила! Я влада! Я поміч! Я ісцеління! І я вічність! Алілуя! Амінь! В Христі Ісусі! Алілуя! Лабана парамечення! Свят Господь! Ласка Божа неба! Лабана палаудес! Алілуя! Возьміть молитвенні слова і обратіться Господу! І Він помилує вас! Алілуя! А Боже, слава Йому! Лабана палаудес, карбана парабалаудес, арфара барапарамен. Алілуя, алілуя, свят Господь, алілуя, а ім'я Господнє буде благословенно, а ім'я Господнє буде прославлене через твої уста. Алілуя, не даремно ти є на цьому місці. Ні, тебе сюди привів Дух Святий. Алілуя, амінь. І до твого серця стукає Господь. Або Боже, все з твоєго дверя серця, істочок, хто почує голос мій. До того я війду і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Алілуя йому. Дивна буде вечера. Алілуя, цю вечеру приготовив і дає Господь. А ім'я Господнє буде звеличене, а ім'я Господнє буде прославлене твоїми устами. Алілуя, не чекай лучшого часу, а піднімай свої очі і звертайся до Господа. Слава Богу, хай буде, він достойний цього. Амінь. Спаситель в еле доказал, на кресте святые руки каждый увидал. За тебя меня страдая, умер он любя, кровь святую проливая, нам спасенье дал. Воистину воскрес луч от слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес луч от слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Все греховное отвергнув, принимай Христа. Его руки полны счастья, ты ищи всегда. Это радость, это вечность, путь на небеса. Ведь воскрес Христос из мертвых, веришь ты и я. Воистину воскрес луч от слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в наших сердцах, в наших сердцах. Воистину воскрес луч от слава, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Пускай проходят годы, да бегут века. В нашей жизни дни немногие, путь свой выбирай.
наставил путь свой, по нему пойдем. И пускай туманы даже, мы его найдем. Воистину воскрес звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда. В наших сердцах, воистину воскрес звучат слова, воистину ожил Христос тогда, воистину живет Христос всегда в сердцах. Слава Господу! Господь меня нашел, я в мире жил, ну, как все люди. И открылся мне чудным образом, я находился в тюрьме, и я неверующий был. И когда я переступил камеру, я сидел в одиночной камере, и у меня была возможность... И я стал на колени, и я кричал: «Бог, если ты живой или тебя нет?» Я кричал: «Если ты есть, ты справедливый, я хочу видеть тебя!» Дорогие мои братья и сестры, Бог есть живой. Аллилуйя! И когда перед судом я думал, что сколько мне дадут, 7 больше, я в Кировоградской тюрьме сидел. Я в окно так посмотрел, там такие железные жалюзи, и ко мне наклонился мужчина в блистающих одеждах. Аллилуйя! Волосы его так блистали, как вот снег на солнце. Слава Господу! И он сказал: «Не бойся, ты будешь сидеть 3 года всего лишь, ты на малое время там». По мне пришло ток такой. Я взлякался. Итак, суд дал мне 3 года, и моя жизнь начала тюремная, нехорошая. Я болел туберкулезом. У меня было побиты бронхи 10 сантиметров, все закидано палочкой. И абсцесс шел. Врач сказал, что больше я могу сделать для тебя, это дать тебе лекарство и выписать тебе диету. Администрация не хочет тебя переводить на тот диспансер. Я согласился. И так я жил. В Житомире меня осудили. Я в Житомире был. А потом осудили меня в тюрьму. И там одного разу я пришел на барак посещения. И у меня началась сильная лихорадка. Температура поднялась до 43. Больше может быть. И один товарищ перевел меня. Я был еще неверующий. Но я вам хочу сказать, это милость Божия. Аллилуйя! Он видит нас еще от начала мира. Он видит тебя, чрева матери, меня. Слава Богу! И меня провели в санчасть. Вызвали скорую помощь со свободы. Сгорает человек. А режимник сказал: «Нет». Отказал. И мне дали 2 укола, по мне прошел жар. Я слеп, я был слепой. И я увидел, как мои ноги горели в пламени огня. Я был внутри, но я видел себя. Дорогие мои, меня отнесли в палату другую, одного. На утро я открыл глаза. Слава Иисусу! И фельдшер сказал мне такие слова: «Тебя спас Бог! Аллилуйя! Невозможно, говорит, человеком. Тебя, говорит, спас Бог». А я говорю: «Да я такой сильный». А он говорит: «Нет, тебя Бог спас». И после того судили меня в тюрьму. Я оказался в тюрьме. И там дважды Господь являлся мне через ангела. И поднимал меня высоко в небо. Еще шаг, и мы переступим границу. Але он сказал: «Иди назад». Я говорю: «Зачем? Я не хочу». А он говорит: «Так надо».
Надо, чтобы я сегодня сказал моим братьям и сестрам, и тем, которые не покаялись, какой благой Господь! Аллилуйя! Слава Богу! Я живой, смотрите здесь! И под конец срока мне попало Евангелие. Завели человека. Евангелие, которое сегодня брат сказал. И он зашел весь избитый и принес мне это Евангелие. Сказал, читай. Я говорю, почему ты мне принес? Я не умею читать. Я по слогам читаю. Я плохо учился в школе. Я по слогам читаю. Он говорит, читай. Я начал читать, заснул. Я опился чифер, такой чай крепкий. Я его опился и целую ночь читал. Евангелие. А в конце Евангелия такая есть молитва. Если ты хочешь принять Иисуса Христа в сердце прямо сейчас, скажи, я грешник, и так, я повторил ее. И ты, говорит, почувствуешь в сердце, как Господь войдет. Я трогаю, нема ничего. Думаю, обманули меня. А на утро один из осужденных уже трес мою кровать. Я там сколько спал. Он говорит, он верующий, давайте выкинем его с камеры. Он не должен жить. И я проснулся. Я хотел его ударить, но нежные руки легли мне на плечи и держали меня. Я еще раз хотел встать, и он вернулся, никого нет. Я думаю, что со мной происходит? Но когда я встал и ходил по камере, я услышал голос, который прозвучал в сердце моем. Блаженны жаждущие правды, ибо они насытятся. И я трогал за свою грудь. Аллилуйя. Ну как выйти? Как выйти из этого положения? Как выйти из этого преступного мира? Смерть. Хуже калекой оставят. Месяц до освобождения я перевелся до камеры верующих. Там двое верующих было. И я стал не понимать полностью преступный мир. А болезнь прогрессирует. Болезнь прогрессирует. Я дышал так. Без эфедрина я не мог. Без таблеток. Бронхи сужались. Але Господь вел до конца. 3 года будешь сидеть. 3 года. Его слово крепкое. Браты и сестры. И в конце, когда я стал не понимать никого, я сказал, я не знаю, Господь, есть ли ты или нет у тебя. Если ты есть, то ты спасешь меня. Я молодый, я жить хочу. Мне было 26 лет, а я жить хочу. И преступный мир положил поломать меня. Але меня били полчаса, около полчаса. А верующие двое молились за меня в камере. Они сильно молились за меня, браты и сестры. Но когда суд был, приговор решенный, один поднял руки, он был мусульманин, але он принял Христа, он сказал, аллилуйя, смотри, Христос возле тебя стоит. Аллилуйя. Я оглянулся, никого не видел, но я поднял руки в небо и сказал, Христос, прости меня, я грешник, прости меня. И я получил прощение. И когда я освободился, у нас в поселочке Кировоградской области, в Сергеевке, есть маленький молитвенный такой домик. И Бог крестил меня Духом там Святым. И когда крестил Духом Святым, а болезнь прогрессировала, и я в тот же час, в ту минуту, я получил исцеление. И я сегодня могу свободно говорить, свободно петь Богу, свободно свидетельствовать, потому что я получил от Господа милость. Слава Богу! Браты и сестры, эта милость, она простирается над каждым из нас сегодня. Аллилуйя! Ибо жив Господь Израилю! И не оставит тебя без милости. Сегодня воззови ко мне в день скорби твоей. Нехай Бог благословит. Нехай Бог поможе. И на дальше.
Я вірю, що Господь сьогодні буде робити роботу. І вже робить. Слава йому. Амінь. Скажемо слава Богу. Як вже було зазначено, що у мене була дитина, народилась сліпа. І як Бог її оздоровив. Але перед началом цього свідчення я зачитаю один стишок, який записано в Йова, у 5 главі, 18. Бо він рану заздасть і перев'яже, він ламає і вигоюють руки його, слава Богу. І дійсно, руки Господні вигоюють і допомагають. І я, це відбулося в моїй сім'ї, і я розкажу про цю подію. Це була в мене народжена четверта дитина, хлопчик. Бо перед цим також був хлопчик, але він народився, і йому робили заміну крові 3 рази. І все пройшло добре. А коли ця вже народжувала дитина, я понадіявся більше на врачів, щоб краще зробили це все. Бо я знав, що будуть робити також переливання крові йому. Повіз в Рівне на консультацію до врачів жінку в перший роддом. Бо я так проживаю в Березнівському районі. І коли привезли мене на консультацію, то лікар обстеживши і сказав, що негайно треба робити кесарське, щоб спасти дитину. І зробивши зразу на другий день вранці операцію, і коли достали дитину, то вона вже була жовта голова, і все було підготовлене, все зроблене від врачів, щоб її врятувати. І врятували. Відразу зробили один раз тільки переливання крові. І коли ми привезли її додому, ми теж були вади видні на дитині. В нього було одне вушко маленьке, друге велике. Була гулка на голові червона. І це, що було нам в очі, зразу кидалось. По прошествію, так, пару місяців, 2 місяці, ми стали замічати, жінка більш, вона ходила біля нього, стала замічати, що дитинка не реагує ні на які іграшки, на світло. Ми стали більше до неї приглядатись і дивитись, то коли світло доводили до очей його, воно не реагувало і ні на які іграшки на рухи, воно лежало собі. Його по очах було видно, що воно не бачить, бо були тьмані очі, і зрачки бігали, кожен в свою сторону забігали, і були тільки білки. Коли прийшовши лікар, фельдшер помесний, ми йому сказали, і він теж подивився і сказав, що воно сліпе. І тоді був саме в селі лікар, який приїжджає, щоб провірати, він також обстеження зробив і каже, воно не тільки сліпе, а й ще, каже, його прослуховується шум в серці, який ззаді спереді, і каже, дірка в серці, і негайно, щоб везли, вражене вада серця, так він записав, негайно везли в лікарню. Ми повезли відразу в районну лікарню, в поліклініку на обстеження. Коли там подивились, серце було також, прослухав, шум був слушний з 2 сторін серця. Але ж лікар, який обстежував Данильчук, хто з Березнівського району знає, обстежував дитину, він дивився її і написав, дав нам направлення на Рівне, бо дитина була сліпа. І він записав, вражена сітка очей рождена і нервова система нарушена в нього, бо бігали зрачки і забігали. І він також ще для консультації відправив на стаціонар до Романюка, відомого лікаря там в районі, щоб він теж обстеження зробив. Коли він подивився дитину, обстеживши її, вийшов так на коридор, я його запитав, вона буде бачити, чи вона сліпа? Пряме питання дав йому. Він каже, був би мій діагноз лучше неправдивий, але ж він правдивий, що воно сліпе і це рождене, і це лікарі вам цьому не допоможуть. Але ж їдьте на Рівне, може, що вам посовітують, може, що скажуть. Ми після цього відразу не повезли в Рівне, а обратились до Господа і почали молитись
повезли відразу на другий день до брата Березюка. І коли молились ми, то було слово від Господа сказане: наповниться чаша молитвами і буде явлена милість. Тоді в нас додавалась віра. І коли ми привезли додому і стали молитись, заявили по окружних церквах, церкві, то була неділя, молились, і брат прийшов до мене, і я позвав його, і коли ми склонились на молитву, то було видіння показане. Молоденьке деревце, яке росте, але ж великий чорний птах сів на гілку і надломив її. Але ж наближається, каже садовник, щоб перев'язати її. Тоді в нас появилась більша віра на те, що воно буде ісцілене. І ми вірили цьому. Тоді через два дні, вівторок, ми созвонився з братом Кравчуком Васею і привезли до нього на молитву. Коли, зробивши все по Слову Божому, ми стали на молитву і молились, мазавши його олієм, я тримав дитину на руках своїх і дивився в кінці молитви. Я замітив, що воно спало, але ж в кінці проснулося, Христос його розбудив і відкрив йому очі. Воно стало дивитись на свою ручку, якого не робило ніколи. Воно цього не чинило. Ставши з молитви, ми всі побачили, що воно стало дивитись на свою ручку і, розглядаючи, крутити її перед очима своїми, бо вона такого не бачила. Бо вже це пройшло 3 місяці. Це відбувалося в грудні місяці. І ми після цього, було сказано, що воно буде здорове повністю, всьому, 100%. І в нас була така віра, що воно дійсно і зцілилось 100%. І Начався процес виздоровлення, а стала зникати та гулка на голові, вушко стало рівнятись, і все проходило. Але ж в нас було направлення в Рівне, ми повезли дитину не для того, щоб обстежувати його, щоб на йому експерименти проводити, ми повезли його, щоб засвідкувати врачам про милість Божу, щоб Бог ісцелив його. Коли ми зайшли в поліклініку обласну, щоб з направлення, і зайшовши в кабінет, але ж по лицях наших, моєму і жінчинам, було видно, що ми веселі, ми не сумні. Коли сіли ми, лікар ознайомився з направленням, подивився на нас і похитавши головою по сторонах, каже: «Я вас не можу поняти», каже, «такий діагноз, а ви такі бадьорі». Ми мовчали, нічого не говорили йому, просто я думав, що вона сама переконалась у цьому. І коли зайшовши в другий кабінет для обстеження, я тримав дитину, і вона, взявши прилад, дивилась в очі. Вона подивиться, то відхилиться, подивиться знову і відхилиться, а потім вигукнула гучним голосом, каже: «Слава Богу, воно бачить». І яке в її було також самої переживання, вона каже: кажу, ми знаємо, що воно бачить, бо ми молилися за нього, і воно ісцілене. Каже, я бачу, каже, да, дійсно, буває, що я чула багато слухів і сама переживаю це, що приходять з таким діагнозом, після молитви дітей Божих воно починає оздоровлювати. Вона вірила цьому і прославила зразу Бога там на місці, сказала слава Богу. І ми, забравши дитину, повезли ще в діясничний центр для серця, щоб також провірити його після оздоровлення, та як засвідкувати. І коли, положивши там, вони почали врачі дивитись, кажуть: «Дірочка в серці заростає, і через 3 місяці воно буде повністю здорове», каже. Каже, це, каже, ми по наших навіть даних і всіх бачимо, що воно оздоровлюється, слава Богу. І після цього ми, приїхавши додому і пройшовши час, ми завезли до того лікаря, який обстеження, це через 2 місяці ще знов, який проводив саме перший лікар, який написав той діагноз, що вражена сітка очей, що воно сліпе, поставивши його на учет, щоб ми привозили
постоянно його, до нього він проводив би обстеження. Коли ми зайшли в кабінет, ми йому почали свідкувати, що воно вже бачить. Він почав всякими своїми словами говорити, я ж лікар, я ж обстеження проводив, він надіявся на себе, він гордий, що воно сліпе, як ви можете сказати, що воно бачить? І я йому став розказувати, що воно стало гратися, ігрушки брати в руки. Каже, це в його реакція, це в його інстинкт виробився. І коли я його тримав так на руках, щоб він дивився, то він своїм приладом став такому махати перед ним і розказує, що це його інстинкт. Дитина вихопила із рук його цей прилад. І він каже, я не пойму цього, каже, я не знаю, каже, ну, не будемо хвалитися, каже, але ж воно, каже, почали зміни в нього. Через, оце вже пройшло, і зараз буде 4 роки дитини, ми через пару місяців назад возили до нього опять, щоб він повірив цьому. І коли ми привезли цю дитину до нього, коли зайшовши в кабінет, він зразу нас згадав і каже, я пам'ятаю вас, але ж десь ви пропали. Ми кажемо, нам немає нужди його возити, але ж воно бачить уже. Він, ну я зараз подивлюся, воно на учоті в нас стоїть. Він почав дивитись його, каже, в моїй практиці, в яких я роблю 15 років, такого не було. Але в Божій практиці є таке, слава Богу. І дійсно, дитина зараз все позникало, порівнялось. І дитина рисує, дитина пише і бачить, навіть маліші космини на руці, як його є, він підносить і каже, для свідчення нам, щоб в нас не пропала віра, і нагадує, що воно бачить. Зніміть з мене з ручки космину. Слава Богу. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дійсно, Він є живий. І Він є сьогодні на цьому місці. Я читаю Слово Боже. Дії святих апостолів, 27 розділ. З 20-го вірша. Та як багато днів не було видно ні сонця, ні зірок, і чимала буря налягала, то наостанку ми втратили всяку надію на наше врятування. І як довго не їли, то Павло став посеред них і сказав, мужі, треба було послухати мене і не відпливати від Криту, і не зазнали б таких труднощів і шкоди. А тепер благаю вас, будьте бадьорі, бо ні одна душа з вас не загине, крім корабля. Бо явився мені цієї ночі ангел Бога, якому я належу і якому служу, і сказав, не бійся, Павле, ти мусиш стати перед кесарем, і Бог дарував тобі всіх, що пливуть з тобою. Тому, мужі, будьте бадьорі, бо я вірю Богові, що буде так, як сказано мені. Слава Богу! І ще одне місце, це є книга псалмів, декілька віршів, 124-й псалом. Благословенний Господь, що не дав нас на здобіч для їхніх зубів. Душа наша, як птах, врятувалась із сільця птахоловів. Сільце розірвалось, і ми врятувались. Наша поміч в імені Господа, Творця неба і землі. Алілуя! Я дякую Господу, що я разом з своєю сім'єю можу бути сьогодні тут, на цьому місці, і дякувати Його за велику милість і любов. І мені від серця хочеться зараз сказати із Давідом разом, що благословенний Господь, що душа наша ізбавилась, як пташка із сітки птахоловів. Ця сітка розірвалася, і ми є на волі. Я перечитував багато записок, там сотні записок. Разом з братами ми читали, і чомусь одна записка, вона так врізалась в моє серце, торкнулась моє серце. Із Італії записка. І там пише сестра, я знаходжусь в Італії, і я дуже втомилась і знемогла. І вона шукає допомоги, вона чекає допомоги.
Може, ти втомився, чекаєш допомоги. Я читав місце Божого Слова, коли Павло із людьми знаходився на кораблі. І там сталася подія, коли не було видно ні сонця, ні зірок. Піднялась сильна буря, великий шторм, і вони чекали відповіді, і не було відповіді. Я знаю, не один раз, можливо, в нашому житті подібні були ситуації, коли не видно ні сонця, ні зірок. Коли чекаєш помощі, а її немає. Коли ти молишся, коли ти кличеш до Господа, а кажеться, небо мовчить. Подібна ситуація була на кораблі, як багато днів не було видно ні сонця, ні зірок. Вони нічого не могли їсти, вони викидали груз з корабля, а відповіді немає, помощі немає. І ось Господь говорить до Павла, скажи їм, що вони не загинуть. На те була причина, що вони попали в шторм, їм вони могли б цього не, могло б цього не статися. Але мене послухали голосу Божого, і вони попали в шторм. Але Бог являє милість, слава Богу! Господь каже через Павла, будьте бадьорі. Господь явився мені цієї ночі і сказав, ні одна душа не загине, крім корабля. І я вірю Богу, що буде так. Ти попав в проблему, ти чекаєш помощі, твої очі не висікають від сліз. Але Господь каже тобі, що Він спасе тебе, аміть. Він привів тебе на це місце, щоб дати поміч. Він привів, щоб розірвати клітку і дати свободу. Він воскрес, алілуя. Він є живий, Він на цьому місці. Він чекає тебе таким, як ти є. Він готовий сьогодні дати поміч і зцілити від всякої хвороби, восстановити тебе. Дати милість свою, хай Господь благословить і відчуває його присутність у цьому місці. Я вірю, що Бог буде діяти, Він уже діє, алілуя. Господь є, Він є живий і Він чекає тебе. Да благословить Господь всіх нас. Амінь. Земля, чужая сторона, чуть обжитый уголок вселенной, о другом отечестве узнал. Мы идем к нему без сожаления. Ты, земля, обиды не таи, не суди придирчиво и строго, нынешние жители земли завтра, может быть, увидят Бога. Скоро скажем мы тебе прощай, и свершится в миг переселение, а земля наш временный причал, чуть обжитый уголок вселенной. Скоро скажем мы тебе прощай, и свершится в миг переселение, а земля наш временный причал, чуть обжитый уголок вселенной. И в тревожном ожидании почек, знаешь, как приятно узнавать Божьей любви знакомый почек. Но растут реки, как сорняки, и порою даже в птичьих песнях
слышно столько горестной тоски о нетленной красоте небесной. Скоро скажем мы тебе прощай, и свершится в миг переселение. Ах, земля, наш временный причал, чуть обжитый уголок вселенной. Скоро скажем мы тебе прощай, и свершится в миг переселение. Ах, земля, наш временный причал, чуть обжитый уголок вселенной. О другом отечестве узнав, мы идем к нему без сожаления. Воскресшему чудных миров всегда в нем укрыться желаю. С ним нет ни темниц, ни оков, с ним можно пройти по морю, когда страшно волны шумят. Отдавши ему свою волю, несчастью душой ликовал. Знаю, Спаситель со мной, только Он укрепляет меня. Знаю, Спаситель со мною, знаю, Он рядом всегда. В трудные жизни минуты только Он укрепляет меня. В борьбе с суетой тают силы, нет силы идти, сам несет. Снимает он мою ношу, и мир, и надежду дает. В минуты последнюю знает, когда же земная пройдет. Причалю к родному я краю, он горькие слезы отрет. Знаю, Спаситель со мною, знаю, Он рядом всегда. В трудные жизни минуты только Он укрепляет меня. Знаю, Спаситель со мною, знаю, Он рядом всегда. В трудные жизни минуты только Он укрепляет меня. Хвалебную песню слагаю воскресшему чудных миров, всегда в нем укрыться желаю. С ним нет ни темниц, ни оков, в минуты последнюю знает, когда же земная пройдет. Причалю к родному я краю, он горькие слезы отрет. Знаю, Спаситель со мною, знаю, Он рядом всегда. Трудные жизни минуты только Он укрепляет меня. Знаю, Спаситель со мною, знаю, Он рядом всегда.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Він живий і вновь грядущий, і Він є на цьому місці, слава Йому! Я буду читати Слово Боже, яке написано книга Єздри, із третього розділу такі слова. А коли клали основу Господнього храму, то поставили облачених священників із сурмами, а левітів, Асафових синів, з цимбалами, щоб славили Господа, за уставом Давида, Ізраїлева царя. І відповіли вони хвалою та подякою Господеві, добрий бо він, бо навіки його милосердя на Ізраїля. А весь народ викликував гучним покликом, славлячи Господа за основу Господнього дому. А багато хто з священників і левітів та з голів батьківських родів, старші, що бачили перший храм при заснуванні його, того храму своїми очима, плакали ревним голосом. А багато хто покликував піднесеним голосом у радості. І не міг народ розпізнати голосу поклику радості від голосу плачого народу, бо народ сильно викликував, а голос був чутний аж далеко. Я хотів би нагадати оцю історію, яку ми, напевно, знаємо, але був час, коли написано у Слові Господньому «побудували храм Господеві». Прийшов час, Соломон приносив жертви, підняв свої руки до неба, і Бог почув молитву, а 120 священників, які стояли, піднімали сурми до неба, то не могли стояти на служінні, бо слава Господня сходила, і облако, яке осіняло, там був присутній Господь, слава Йому, алілуя. Але час проходив, любі брати і сестри, проходив час, і написано, народ ізраїльський попав в полон, храм знищили, зруйнували, нема цього храму. І ось прийшло на серце возобновити храм Господній. Люди зібралися. Написано, як один чоловік. І почали покладати основу храму Господнього. Прийшли ті люди, які бачили попередній храм. Вони бачили цю славу. Вони бачили це славне служіння. Вони розуміли, що знову обновити це не можна. Але молоді люди, які не бачили попереднього храму, вони раділи. Вони славили Господа, але старики чомусь плакали. Чого ви плачете? Чому ваші голови покриті сединою? Подивіться, обновляється служіння Господу. Знову буде храм, знову будуть жертви, знову будуть священники, левіти, сини Асафові прославляти Господа. Але вони плакали і плакали ревними сльозима. Любі брати і сестри, я хотів би сказати, сьогодні воскресший Христос, Він є на цьому місці, слава Йому. Але я не раз, буваючи не в одному зібранні, буваючи по служіннях народу Божого, і хочеться плакати, хочеться кричати, Господи, Ти є Бог живий! Обряди, ритуали, форми, тільки одне, бакалаври, науки, вони зайшли далеко, послухаєш грамотні проповіді, але одного хотілося – Божої благодаті, Божої води, Божого джерела, а його так немає. Я не знаю чому, але я знаю, що так дав Бог. Я мав їхати сюди і мав вести в машині людей. Мені казали, чи ти завезеш? Кажу так, в один бік завезу туди, назад я буду мати других пасажирів, але я їхав один. По дорозі взяв пасажирів і в Костопорі, і одна сестра задає мені питання і каже, ви пам'ятаєте, колись ви розказували, так, я пам'ятаю ці служіння, коли я був в Нововолинську, коли співали псалом і не могли довершити до закінчення, люди сповнялися Духом Святим, люди співали на інших мовах, то захватувало все собрання. Ах, Єммануїл, вічний Господь, хіба ти і змінився? Христос, ти вчора, сьогодні і повіки той самий. Амінь. Благословено ім'я Господа. Ах, брати і сестри, я хотів би, щоб ви сьогодні не тільки з Бузи, але ви приїхали з різних церков, з різних місць, по ваших собраннях була дія Духа Святого. Ах, вічний Господь, алілуя, амінь. Ілія,
чого ти тут? Питає Господь. Ілія, чого ти тут? А я возревнував. І ревність Господня привела його на гору Божу корміл. Але Бог готовий для нього їжу. І каже, встань, Ілія, поїж, попий. Ти втомився в цій дорозі. Тебе опускаються руки. В тебе вже втрачається надія. Ти кажеш, не лучше батьків твоїх. Для тебе небо приготовило дорогу. Встань, поїж і попий, бо праця твоя не закінчена. Чого ти тут, молодий юначе, сестро, брате, у похилих літах, сідіна покрила голову твою. Чого ти тут? Приїхав з буш подивитися, приїхав щось почути нове, ніхто тобі нового не скаже. Біблія одна й та сама, один і той самий Господь. Але тут Дух Святий сказав, для тебе приготовлена їжа. Амінь. Скарамалаудис. Ах, Єммануїл, вічний Бог, сьогодні питання для твоєї душі приготовило небо. Встань, поїж і попий, бо далека дорога. Алілуя. Візьми запас оливи Божої. Скарамалаудис. Алілуя, амінь. Там стомлені, знедолені душі в твоєму собранні. Скинія правди. Алілуя. Занеси їм цієї оливи. Занеси їм цього помазання. Ава, Отче. Скарамалаудис. Армана станія, Дух Святий. Робота Господня. Лічення Божеє. Скинія вір, амінь. Благословен. Благословен. Рядущий во ім'я Господнє. Амінь. Скарамалачаудис. Алілуя, віра. Віра. Віра, амінь. Армалаудис, кіберебереудис. Кербалачанія. Дабы еще тебе открыть многие тайны и известить волю свою, Роману Чаудес, потому что потрясение за потрясением содрогается земля от судов моих, и Ремену клаум фарамен, и многие страхом перед завтрашним днем. А я, Господь, спрашиваю, знаешь ли ты того, у кого уверовал Роману Чаудес, а он силен сохранить тебя под крыльями своими, провести через трудности и испытания. Но сегодня запрос дает Господь для души твоей. Ромену, с кем фараман, аминь, взыскал ли ты лица моего, а в очи, как должно взыскать? А я, Господь, милостью своей окружила тебя и потревожила сердце твое, поторопила стопы ног на сие место, ибо милость моя обновлена над душою твоею. Ромену, с ремену чаудес, ибо пища моя подается немерою, источник живой воды со всем радом, ромену глаутес. А я хочу, дабы
ти болів, жаждал, і співав крім ночав, де тебе живе була душа твоя, амінь. Бо тому, що время благословенно є, я подал в очі із руки своєї ремену чаудес, амінь. По молитвах множество народом ремену главу тес в очі, і по тому нині говорю, якщо ти не научишся в це время слухати голос Духа Святого внутрі своєї ремену чаудес, амінь, з чим вийдеш тогда, коли брань за бранью буде проти душі твоєї. А я хочу, даби ти сьогодні зробив запас, даби ти став крім чаудес в очі, у мужа Господня в очі совершенно, припоясане істиною моєю ремену чаудес, потому що є время трудно є. І тогда, коли станеш ремену главу тес в очі, даби взивати його пиять у тих, котрих беди постигнути прийдуть до дома ремену чаудес, амінь, алілуя. Я хочу, даби ти имел дерзновення є. І якщо крім чаудес ти візьмеш сьогодні этот запас в очі, научися слушати голос моє, амінь, в очі, ти будеш тогда брати із длані моєї, і це буде на великое благословення, і прийдуть великі результати, потому что где плач будет водвораться радость, аминь. Ибо жив Господь во отче, и я Господь не изменился. Я вчера, сегодня и вовек и тот же. Но хочу, дабы ты сегодня был внемлющим глазу моему, ибо я вижу, как многих Дух Святой коснулся на месте сём ремену чаудес, аминь. Положили в разуме своем обновить обеты предо мной. Ремену глаутес я вижу, как многие узлы начали развязываться, потому что многим сознание пришло с высоты неба, аминь. Я Господь перстом руки своей коснулся и свершаю работу свою в многих внутренностях. Победа, она свершается, ремену чаудес в очи. Но ты будь к ремену глаутес с открытым сердцем и унимай, ибо глаз мой раздается на месте сём, и еще работу великую произведу над многими душами в очи, потому что я к ремену чаудес посещаю землю, аминь, аллилуйя, и хочу еще благословить народ свой, аминь, и провода мої подані, но ти з дерзновенням і з вірою хватайся за ці провода, ремену чаудес, амінь, і прийде сила от мене в очі, кермену з кермену главу тес, амінь, і розрішаться многі вопроси, і будете зі святого міста радуясь, потому що Дух Святой, он свершить велику роботу, ремену з ремену чаудес, амінь, і потому взывай в очі, а я Господь буду отвечающим, ибо еще не все роздал, ибо пишу еще кермену главу тес в очі, готовлю для многих душ в очі, і потому унімай, ремену чаудес, амінь, открой своє серце повністю, а я вийду, як властелин, і свершу свою роботу, поставлю все на свої міста, ібо я Бог живой, амінь. Амінь. Слава тебе, живой Господь, алілуя, Господь. Ти свої провода направив до народу Твого. Господи, твої пробиті долоні, а не я в народі Твоєму. Амінь. Кіберла ведерімена штарбілі сугломіна, ібо облако стало посреди народа, і так многих волнення проходить в серце. Но говорю тебе, народ, по мере востребовательности твоєї буде изливаться благодать во внутренность твою. А если посудина твоя закрыта, есть время еще открыть. И остармай суги берегло меня, не оставляй на завтрашний день. Ибо есть многие на всем месте, что другого служения не дождутся. Ибо сэр будет послан на землю, и он уже идет. И так многие, як рибидестамин, привыкли к голосу Духа Святого, как забавному певцу. А он пожинает достиглое и недостиглое. А со многими я сужусь за небрежность, за отклонение от истины, и так важно ныне поставить перед собою цель. Освятиться, подойти поближе, одеться не одежды самоправедности, но священнические одежды, ибо невеста готовится к переселению. Люди рассчитывают на многие дни, на многолетия, в то время, как дух торопит Арбаду Сталмина приготовление народа к переселению. Ибо вот крепиды Шталбери Глормина, многие надеются на лучшее время, на благо земли. Цены пойдут вверх, и никто не сможет остановить, потому что многие надеются на человеческую помощь, а небо совет ведет о том и смотрит, как церковь подвизается за землю, как сходит благословение на народ Божий, и с него эти ручьи стекают на окружающих. Ибо великое внимание сегодня на земле сосредоточено на приготовление к церкви переселению, ибо раз
разных каналов религиозности очень много. И этот вихр пыли, он затеняет и одежды священства. Как многие привыкли к этому всему. Пусть будет что-нибудь, если нет живого. Народ мой, ты знаешь вкус воды. Зачем забрасывать колодцы, когда время отваливать камень и поить овец? Ламины с Геберла и Дустолмена. Разве ты не знаешь, как прошли отцы твои? Как учили тебя путей? Разве ты не видишь, Крибиде Сталмена, что говорит сегодня священное писание? Много издается разных книг, много указательных знаков, но человеческих. И многие люди, ослепленные этим, подражают. Но есть живой источник, есть чаша благословения, которая будет вылита на тех, которые ищут лица моего, говорит Господь. Аминь. Итак, народ мой, ныне внимай гласу моему на этом месте. Ибо я осмотрел сердце твое и внутренность твою, и с чем ты явился пред лице мое. Ибо я наблюдаю за тобою не только на этом месте, но я видел тебя вчера и третьего дня. Чем переполнено сердце твое и какие мысли твои и стремления твое. И вот сегодня контроль мой на этом месте. Я провожу черту свою между народом своим, чтобы ты мог уразуметь, чего требует от тебя Господь и что нужно оставить тебе. Ибо много вещей ненужных есть в жизни твоей и много дел, которых я ненавижу, говорит Господь. Я не пришел судить тебя, но я пришел миловать и дать прощение душе твоей. И если ты откроешь сердце свое и внутренность свою, то раны мои есть открытые на этом месте, говорит Господь. Я Бог прощающий, я Бог обновляющий и Бог милующий. Ты только признай вину твою. Я помилую тебя, говорит Господь. Я хочу обновить и дать силу тебе для победы в жизни. Ибо брань усиливается и атаки врага умножаются. С чем пойдешь ты и как одержишь победу, говорит Господь. Но ныне длани мои простерты именно к тебе, говорит Господь. Оцени жертву голов и раны мої. Приблизься ко мне, и я дам тебе силу для победы. Аминь. Скарабалаудис. Арбалачаудис. Киберереберегеудис. Кербалавитарабалагеудис. Аллилуйя, аминь. Аллилуйя, аминь. Благословен Господь. Впрочем, мы по обетованию Его ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. И если мы по Его обетованию ожидаем нового неба и новой земли, то стоит питання, то яким повинні явитися ми чистими і неоскверненими в цьому житті? Благословено ім'я Господа. Ми чекаємо Ісуса. Друже мій, чекаєш чи ти Ісуса, коли Він прийде? Може, життя твоє втомилося? Може, гріх тебе стомив? Може, ворог атаками тебе стомив? Ти чекай Ісуса, Він прийде до тебе. Алілуя! Ми багато плануємо, ми багато думаємо. Я теж багато планував. Я планував оце з нового року. Я розчитав собі плани. А я маю це зробити і це. Але, брати і сестри, мої плани, не його плани. Новий рік прийшов, а я чекав його на постелі. Я не міг ходити. Мене відняло ногу, мене диск лопнув в спині. Зажав нерви, відняло ногу. Я пив ношпу, пив вайкодін. Я качався по підлозі, я не міг спати. Я не знав, де мені дітися.
але я знаю, є живий Господь. Багато братів, сестер молилися, багато хотіли з руками своїми помогти. І до цих пів я не міг вийти з цього положення, поки я не зрозумів одного. Не для земного життя мене покликав Бог із цього світу. Я перечеркнув всі свої плани і сказав: Господь, куди ти поведеш і що скажеш робити, дай мені сили, я буду робити. Моє здоров'я стало восстанавлюватися. Професор з Києва і Научного інституту медицини нейрохірургії сказав мені: операція неізбіжна. А я стою, ходжу і внука тримав на своїх руках. Є живий Господь! Амінь! Ми чекаємо, коли він прийде взяти церкву свою. Але не обманюйтесь, брати мої, сестри, народ Божий, не прийде Ісус, поки не прийде відступлення в народі Божому. Я не кажу, щоби ти відступав, але подивися, яка молитва твоя. Подивися, як ти сповняєшся Духом Святим. Подивися, яке життя твоє. Скараманаудис. Пустими постяться, добра не творять. Щоденно п'ють, б'ються і Бога хулять. Отак люди живуть, як живеш ти. Куди устремлянний взір твій? В комп'ютер, телевізор. У цей світ ти маєш хліб і до хліба. Ти маєш все необхідне в цьому житті. Але чи схиляєш ти коліна і чуєш присутність Божу? Сьогодні провода Господні є на цьому місці. Я не знаю, як буде йти далі це собрання, але я знаю, восстановлення Боже є на цьому місці до тебе. Тебе на собрання Дух Божий привів, щоб ти для душі утішення знайшов. Чи чуєш ти помазання Боже? Чи чуєш ти руководство Боже? Чи чуєш ти голос Божий? Ава, Отче, а може ти відступив? Сліз нема, молитви нема. Те, що раніше старики вважали гріхом, а ти вважаєш модернізація. Все пішло вперед, Біблія не міняється. Амінь. Скарабалаудис. Алфа, омега, Дух Святий. Є чисті, нечисті речі. Є святі, несвяті. Проведи ту черту в своєму житті. Амінь. Скарабалаудис. Щоби вийдя з цього собрання, ти не тільки тут переживав присутність Божу. Мені не одному собранні приходиться чути: браття, сестри, помолимося, щоби при Бог прийшов, щоби Бог був з нами. А мене душа кричить: а коли він залишив вас? Коли покинув вас, чи ви його покинули, що знов його треба кликати? Сє я з вами до скончання віка. З тобою буде Господь. Не кидай Ісуса. Не міняй на приході цього світу. Гарбалачау дистання. Алілуя, амінь. Дух Святий готовить невесту. Скоро Христос прийде. Подивіться, що робиться. Яке відступлення. Ах, Єммануїл, вічний Бог. Ах, Єммануїл, вічний Бог. А старики плакали. Вони бачили прежню славу. Вони бачили не просто форму і обряд цього храму, який строїться. Ні, вони знали дійство Духа Святого. Алілуя! Я пам'ятаю, коли в нас там рядом в селі покаявся один чоловік, а колись дуже любив пиво пити, йде в зібрання. І така думка в нього: я ще хрещення не прийняв. А так захотів пива і повернув до бочки з пивом. І пішов туди. І каже: коли я йшов, повно людей, це райцентр Демидівка, повно людей йде. Хтось каже, взяв мене за плечі, поставив на коліна і каже: син мой, зачем ти туди йдеш? Ето не твоя дорога. І він каже: я з трепетом, страхом на автобус собрання прийшов, зібрання, а стоять люди, моляться. Він тільки схилив коліна, Дух Святий каже: син мой, зачем ти ходив туди?
Де ті дійствія Духа Святого? Де дійствія благодаті Господі? Обнови церкви сьогодні! Обнови народ твій! Обнови помазаників твоїх! Дай дарування твоє в рем'я причастя Господу! В останні дні я вию Духа мого! Каже Господь, це не мої слова, це слова Євангелія, це слова живого Бога, а Він живий є тут. Амінь. Скарамалаудес. Я хотів би зараз молитися молитвою обновлення церкви у народа Божого, щоб діяв Дух Святий, щоб діяв благодать Божа. Амінь. Молимося. Кожне серце. Ти бачиш кожну душу. Ми молимо о церквях наших. Ми молимо о народі нашому, Господі. Дай, щоб дія з Духа Святого діяла в народі Твоєму. Діяла в церквях. Господі, дай дарування для дітей Твоїх. Ава, Отче, почуй. Це овці Твої. Це діти Твої помазані Тобою, Господь. Алілуя. Наповни силою Духа Святого. Благослови це служення в ім'я Ісуса Христа. Хай буде ім'я Твоє прославлене. Амінь. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретит света утренней зари. Мой друг, что стоишь без забот, без дел? Иисус наш придет, чтобы дать удел. Посмотри, все вокруг, жатва ждет тебя. Скоро Он грядет к нам, ждут нас небеса. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретит света утренней зари. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретишь светом утренней зари.
Если ты иногда падаешь в пути, Иисус, добрый друг, пойдет впереди. Посмотри на Голгофу, помощь получи. Там источник жизни, вечность впереди. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретишь светом утренней зари. Если в жизни будет очень-очень трудно, и ненастный день настанет на твоем пути, знай, что этот мрачный день не будет долгим. Вечность встретишь светом утренней зари. Буде прославлено ім'я Господнє. Вітаю вас, брати і сестри, любов'ю Господа. Читаю два місця для нашого збудування. Євангеліє від Іоанна, 12 розділ, 32 віршик, слова Ісуса Христа. «І когда я вознесен буду от землі, всіх привлеку к себе». Третя книга Царств, 19 глава, із 19 стиха. И пошел он оттуда и нашел Елисея, сына Сафатова, когда он орал. 12 пар волов было у него, и сам он был при 12-й. Илия, проходя мимо него, бросил на него милость свою, и оставил Елисей волов, и побежал за Илиею, и сказал: «Позволь мне поцеловать отца моего и мать мою, и я пойду за тобою». Он сказал ему: «Пойди и приходи назад, ибо что я сделал тебе?» Он, отойдя от него, взял пару волов и заколол их, и зажегши плуг волов, и жарил мясо их, и раздал людям, и они ели, а сам встал и пошел за Илиею, и стал служить ему. Аллилуйя Богу нашему! Брати і сестри, моє серце сьогодні радіє. Я дякую Богові за приємні такі хвилини, за добрий час для України, за добрий час для нас з вами, зібраних на цьому місці. Тому що не треба вже переконувати всіх присутніх тут, що Господь Ісус Духом Святим є тут. Алілуя Йому! Але я хочу сказати, щоб ми підтримували дух молитви. Тому що праця Господня ще не завершилася. Бог продовжує працювати над кожним серцем тут. І цей день сьогодні стане пам'ятним для багатьох людей. Бо Христос живий. Алілуя Йому! Ми сьогодні, проїжджаючи вулицями, проїжджаючи містами і селами, можемо бачити, як святкують люди. Я хочу сказати, що християни святкують особливо. І сьогоднішнє служіння на цьому місці я не можу інакше назвати, як то є свято для Господа. Алілуя! Тому що на цьому місці працює Слово Боже, працює Дух Святий і приємна хвала лине до престолу благодаті. Хай прославиться ім'я Господнє. Каже Біблія, що був час в Ізраїлі, був час в Сіоні, в Єрусалимі, коли було печальне время, коли було тяжке положення, коли не стало чути голос жениха і нареченого. І написано, що в вулиці Сіона вони плакали.
Книга «Плач Єремії», перша глава, прочитайте. Вони святували і сумували вулиці, тому що написано, що не було тих людей, які йдуть на свято. Не стало тих людей. Вулиці стали порожніми, тому що пораження, тому що падіння. Люди відступили від Господа. Але я дякую Богові, що сьогодні ми можемо бути свідками, що вулиці переповнені людьми і автомобілями, які спішать на служіння, щоб прославити ім'я живого Бога, воскресшого із мертвих, який скоро гряде за церквою своєю. Алілуя! Слава Ісусу! Нехай прославиться ім'я Боже! Я читав два місця із Слова Господнього, які відомі для нас. Перше місце – це слова Ісуса Христа. І коли я буду піднятий від землі, я всіх притягну до себе, привліку к собі. Багато людей не розуміли, про що йде мова, про що сказав Христос, що означають ті слова. Вони були дивними, можливо, і для учнів. Що це означає, коли я буду піднятий від землі? Для багатьох це було таємницею. Але прийшов час, коли між небом і землею був піднятий Син Божий. Мені пригадуються слова Каяфи, первосвященика, який сказав одного разу до первосвящеників, що ви нічого не розумієте. Ви не розумієте, що краще, щоб один помер за народ, аніж щоб всі загинули. Будучи первосвящеником на той рік, він предвозвістив, присказав, що Христос помре за народ. А далі написано, не тільки за народ, але щоб розсіяних чад Божих собрати воєдіно. Хвала Богу нашому, щоб тих розсіяних чад, розсіяних дітей Божих зібрати воєдино. Я сьогодні хотів би коротенько говорити про правильне єдинство, єдинство євангельське, єдинство в Ісусі Христі. Тому що сьогодні люди поділяються, можна сказати, групкуються. Той, хто хоче молитися, він шукає дітей Божих, щоб з ними молитися. В кого, можливо, тільки один бізнес в голові, можливо, одна нажива, він шукає таких людей, як і сам. Багато людей діляться і поділяються на ці групи. Але я знаю, що боящийся Господа шукає тих, хто боїться Господа. Хвала Богу нашому. І одного разу муж Божий сказав, майте єднання з нами, а наше єднання з Ісусом Христом. Це є правильне єдинство. І ми бачимо, так сталося, коли він був піднятий від землі. Він любов'ю привлік до себе мільйони людей. Люди, які посвятили себе для Господа добровільно, не з примусу, не з страху, не з якогось, можливо, тиску, але добровільно посвятили себе на служіння Богові. Я так сьогодні дивлюся на вас, брати і сестри, і розумію, що ніхто вас не заставив сьогодні приїхати сюди. Ну, хіба що, можливо, мама взяла яку дитину за руку і привела сюди. Але я розумію, нас сюди кличе Господь, в нас є бажання, і каже Христос, я привліку к собі. Попробуйте сьогодні на землі, зберіть стільки тисяч людей, зацікавте їх, зацікавте, щоб вони прийшли. Ми сьогодні є свідками того, що навіть великі масові евангелізації вже помаленьку проходять. Колись люди бігли в будинки культури, бігли в клуби, щоб послухати Слово Боже, щоб щось подивитися, щось нове прийшло. Двері для проповіді Євангелія відкрилися в Україні. А сьогодні порою дуже багато афіш, багато об'яв, і чомусь так не спішать люди, щоб йти. Але я знаю одне, що коли Дух Святий звершає працю свою, то біжать люди, і навіть в великому собранні, і там, де трудиться Святий Дух, не соблазняються, але йдуть до Бога з покаянням. Давайте скажемо, слава Богу, живий Господь. Оце є справжня євангелізація, оце є дія Божа, оце звершення праці Господньої. Я так сьогодні сидів на цьому місці, брати і сестри, і в мене прийшло таке глибоке побудження, щоб звершити молитву за молоде покоління, за дітей наших і за молодь нашу, щоб праця Господня звершувалася над ними. Ми сьогодні їдемо в служіння, і сестра розказує, каже, приїжджали в служіння наші молоді хлопці і проповідували Слово Боже, четверо юнаків, і каже, мали що сказати, і було що послухати. Дійсно, каже, перебуваю в Слові Господньому, і Божа благодать перебуває на них. І ви знаєте, так приємно почути це слово, так приємно слухати, що сьогодні є ті молоді юнаки, які спішать на ниву Господню, щоб трудитися в ім'я Господнє. Але ще багато сьогодні на перехрестях, а багато сьогодні ще тих незадіяних,
які не мають праці, які, можливо, чують голос, чого ви стоїте? Ідіть і ви, каже Господь, мій виноградник, і те, що слідує, ви одержите, ви отримаєте, як багато сьогодні є цих людей. Ми сьогодні є свідками великих потрясінь, коли сьогодні молоді люди в розквіті сил покидають землю, пішовши з дому свого, поїхавши в дорогу, не повертаються назад, оплакують матері сльози, і можна сказати, що земля стоне від тих сліз, від того горя і від тих переживань. І люди в страху. А що ж завтра чекати? Дорогі батьки і матері, дорогі старці, покриті семеною, я сьогодні призиваю вас до молитви на цьому місці, щоб ми підняли голос до неба, щоб Боже помазання зійшло на молодий виноградник. Амінь. Щоб ця милость сьогодні впала на багатьох серцях. І щоб сьогодні було рішення в серцях для Господа йти, для Господа служити, для Господа віддати своє життя і посвятити юність свою, посвятити молоді роки. О, не пожалієш! Не пожалієш, молодий юначе! Не дивися сьогодні цей світ гріха і марноти. Все це є обманчиве. Кажуть, дай серцю волю, то заведе в неволю. І так є, друзі мої, так є, що сьогодні діється, ми бачимо, але ми будемо зараз молитися до Господа. Я хотів би закликати, я знаю, що це є воля Божа на те, і Боже благословення прийде на нас, і Боже благословення прийде на діти наші, на сім'ї наші, на молодь нашу, щоб вони своє життя посвятили для Господа. Я хотів би запросити до молитви. Давайте ми будемо йти до Господа в цей час молитви. Іменно за молодь нашу, щоб сьогодні була зупинка. Краще Богові служити на ногах. Краще буде мати здоров'я, благополуччя. Не чекай тісноти. Не чекай, коли до тебе заговорить Господь. Коли буде зустріч на дорозі. Я чув, Господь говорив Духом Святим, щоб умоляти небо, щоб прекратилося пораження на дорозі. Ми бачимо, що сьогодні звершає. Це чуєте? Але сьогодні на цьому місці є церква Ісуса Христа, є діти Божі, які сьогодні будуть молитися. Я вірю, ця молитва досягне престолу Божого. Будь ласка, хто має в цьому потребу? Батьки і матері, служителі церкви, хто має в цьому особливу потребу? Піднімайте руки, ми будемо зараз молитися. Небо відкрите на цьому місці, і облако Боже зупинилося. Хай ця милость падає сьогодні на серця молодих людей. Хай сьогодні помазання Боже торкається. Хай сьогодні церква Божа будується. Алілуя! Молимося Богові, хай звершається праця Господня. Амінь, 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 алілуя! Ми йдемо до Тебе, ми йдемо до Тебе. Живий вічний Бог, споглянь, Господи, на дітей Твоїх, споглянь на батьків і матерів, споглянь на служителів Твоїх, помазаників Твоїх, які сьогодні кличуть до Тебе. Наше особливе прохання, наша особлива молитва за молодих людей, за світ, за юність. І ми просимо Тебе, щоб сьогодні в цьому собранні вони почули голос Твій. Алілуя! Алілуя, Господи! Привлікай любов'ю Твоєю! Ти одного разу був піднятий між небом і землею, щоб любов'ю привлікти до себе і старших, і молодших. Не спортивні комплекси, ніякі заняття, ніяка поміч матеріальна, але ми просимо, щоб помазання Духа Святого трудилося в народі. Амінь! Скоро Мараланіє! Ава Отче! Алілуя! Перед Отцем Твоїм святим стоїмо ми в цей час, Господь. Ми щиросердечно дякуємо Тобі за присутність Святого Духа на місці цьому. Ми дякуємо Тобі, що разом з нами є діти наші, разом з нами є молодь наша, Господі. І ми як одна сім'я сьогодні пристоїмо перед лицем Твоїм. Слава Тобі! Алілуя Тобі, Господь! Хвала Тобі! І в нас сьогодні є бажання, в нас сьогодні, Господи, є згода в тому, щоб просити лице Твоє, щоб умоляти небо, щоб Твоє благословення впочивало на дітях наших, на молоді нашій, Господі, щоб помазання Твоє, щоб роса небесна орошала молодий виноградник, Господі, щоб не йшли в цей світ гріха і беззаконня, але щоб сьогодні почули поклик від Тебе і пішли Твоєю дорогою. Алілуя! Я прошу Тебе в цей час, почуй молитву батьків і матерів, почуй молитву служителів Твоїх, Господі, і нехай сьогодні буде зупинка на цьому місці для багатьох молодих людей. Ава, Отче, ремена, гей, фірібіді, ченіє! Алілуя! Ми просимо Тебе, Господі, хай прийде переоцінка в серцях, хай прийде переоцінка в житті їхній. Алілуя! Щоб
сьогодні обільний поклик прийшов. Я прошу тебе, умоляю, Господи, хай поповниться молодий виноградник новими насадженнями, і нехай він благоухає для слави твоєї. Господі, слово твоє говорить, юнаки, вони сильні, тому що слово Боже перебуває в них, і вони перемогли лукавого. І ми сьогодні просимо тебе, хай прийде перемога для багатьох молодих людей на місці цьому, во ім'я Ісуса, хай прийде звільнення від всякої залежності, від всякого влічення світського, хай прийде звільнення, а твоя любов увліче їх, свій виноградник, свій уділ, і вони підуть, Господі, твоєю дорогою, прославляючи ім'я твоє святоє. Амінь, Ава Отче, ми просимо тебе свій час во ім'я твоє, і дякуємо тобі за почуту молитву, і віримо, що праця твоя продовжиться, і будуть обільні плоди для слави твоєї, і на подвиг душі своєї ти будеш дивитися задоволенням, бо в цьому є воля твоя. Алілуя! Ми просимо тебе, Господи, в цей час, бачучи навкруг, що діється, оті всі шествия, оці всі траурні події, які сталися, і ми просимо тебе, Боже, щоб явилася милість твоя і була охорона твоя на дорогах і повсюди над твоїми дітьми. Амінь. Щоб була охорона крові твоєї, захист твій. Благослови в цьому, Господь. Нехай сьогодні страх твій прийде в кожне серце. Нехай мудриця приложить до свого серця і навчиться. Благослови на далі це служіння. І прибудь з нами вся слава і честь, хай буде тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Я хочу всіх привітати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Він дійсно воскрес! Слава йому! Я хочу сказати, що я виріс у великій християнській сім'ї. І хочу засвідкувати, що таке велике Боже чудо, що Бог по молитвам наших батьків нас зберіг від цього світу, слава йому. У нашій сім'ї 12 дітей, і всі служать Господу, слава йому. Ми виросли всі в Новоград-Волинську, були членами церкви в Петра Новорока. В церкві зараз роз'їхалися по всьому світі. І я пригадую ті слова, коли ми ще були маленькі, і батько нам говорив, читав з Євангелії, де написано, фарисеї зв'язують бремена неудобоносіміє, а самі не хочуть даже перстом пошевелить. І наш батько нам об'яснював так, дуже багато є християн, які не хочуть самі турбуватися за проблеми свої, які не хочуть ставати в проломі на колінах, а часто буває, що-небудь трапиться, і уже до церкви. Хай церква несе, хай церква молиться. І батько нас привчав, щоб не траплялося в житті, молитися спочатку зі своєю сім'єю. І я пам'ятаю, коли моєму старшому брату, він старший за мене на 2 роки, коли він захворів, в нього був кор. І врач сказав, окрему кімнату, 2 неділі буде боліти. І коли мій тато приїхав з роботи, мама каже, був врач, заболіла дитина, 2 неділі буде хвора. Коли батько зайшов, взяв Євангеліє і каже, дітки, з нами живий Ісус, алілуя. Зараз будемо молитися, і Бог зцілить. І коли ми звершили цю молитву, вечором температури не стало, а вранці ні одного прищика не стало. Слава Ісусу! Сьогодні можна говорити дуже багато про милості чудеса Господні, але я розкажу про себе. Коли я звільнився з армії, приїхав додому, коли я женився осінню в 87-му році, і в 88-му році така прекрасна погода, літо настає, апрель, начало мая, і я почувствував, що мені щось недобре. Я пішов, мене направили, щоб зробити рентген. Коли я зробив рентген, мені сказали, в тебе плевріт легких. Я кажу, як це так? Коли це могло случитися? І коли мене забрали до лікарні,
Мене 2 неділі лічили, викачали з правої сторони 1,5 літри жидкості. І 2 неділі кололи, лічили мене, казали, що повинно бути все добре. Но через 2 неділі мені стало недобре. Я знову не міг дихати, мене кололо. Я не міг нічого робити, знову прийшов лікар, я кажу, що ж, знову мене все болить. Він мене так постукав і каже, знову повно води. Будемо, каже, завтра знову викачувати. Я кажу, то ви ж уже викачали. Каже, ми викачуємо по 10 і більше разів, і люди помирають. А ти хочеш за один раз, і щоб все було добре. І я вечором забрався і пішов із больниці. Прийшов додому, жінка приїхала з роботи. І я кажу, Танюша, ми віримо в живого Бога. Знову хочуть мене качати воду. Я не можу видержати. Коли мене перший раз викачували воду і забивали ззаді голку 3-міліметрової толщини, щоб викачати цю жидкость, я тірав сознання. Кажу, більше я не піду. Давай будемо молитися, що Бог живий зробив свою роботу. І ми стали на коліна і воззвали до Бога. Я не дзвонив до церкви, я не дзвонив до братів. Я став молитися. Мені було дуже важко молитися, тому що я не мог дихати. Важко було. Легкі були заповнені водою, як і раніше. Але так Господь наповнив те місце, де ми знаходилися. Я думаю, може, сусіди почують, але не те було важливе. Важливе, щоб мене почув Ісус. Алілуя! І коли ми молилися, я почувствував, як мене рука так знизу касається і проводить мене по спині до верху. І коли вона провела мене, я на всі легкі набрав повітря і кажу, алілуя, слава Богу. Я повернувся, думав, це моя жінка мене провела, але вона стояла далі і славила Ісуса, алілуя. Коли я вранці пішов в лікарню і зайшов туди, тому що раніше дуже строго було на роботі, больничне треба було, я вернувся знову в лікарню, врач зайшов вранці і каже, ти бистро в маліпаціонну туди, там, каже, зараз будемо викачувати воду. А я кажу, я здоровий, дивіться, я здоровий. А він каже, ти що, щось з головою? Це, каже, буває. Я сказав, бистро туди. І я вийшов на коридор, думаю, ну що мені робити? Піду до завідуючого. Пішов я до завідуючого, в кабінет заходжу, кажу, провірте мене, у мене немає води, а він знову хоче викачувати з мене воду. І коли він взяв, я роздівся, він каже, роздівайся, я роздівся, почав мене слухати, і відкриваються двері, і цей врач заходить. Каже, а це що таке? А він каже, нічого, я провіраю, каже, в його все добре. А він каже, як добре, я вчора провірив, у його повно води. А він каже, я тільки що провірив, у його нічого немає. І так на рентген його відправляй. Він каже, здоровий. І коли я йшов на рентген, він вийшов в коридорі, каже, ти 4 рази вже робив рентген за цей місяць. Іди, каже, ще 5-й роби. 5 років життя знову, каже, потираєш. А я пішов, і коли став на рентген, кажу, Ісус, не я роблю рентген, а ти впереді мене. У тебе рентген самий кращий, алілуя. І коли мені сказали не дихати, і зробили рентген, 50/50, такий здоровий, контрольний, і роздивлялися мене, і кажуть, у нього плеврита не було. Ви подивіться, які прекрасні легкі. Подивіться, каже, на того, що ось отеж робив рентген, який, каже, в його вулдирки. Плевра не може назад, каже, встановитися ідеально. А це, каже, все, каже, слава Богу, алілуя. І сьогодні вже 20 років пройшло з того часу. Бог дарував уже мені 9 дітей. Алілуя. Но у мене на серці скорб. Я зустрічався
років два назад з одним з харизматичної церкви, і він каже: у нас поставлена задача, щоб ваша церква опустити униз, щоб, каже, ваша молодь співала тільки наші пісні, щоб ваші збірники духовні остались десь на полицях, а щоб вони співали тільки наше, один стовпчик по 10 разів. І ви знаєте, мене скорб. Кажу: Господи, сохрани нашу молодь, алілуя, ти живий. Ми співали тобі духовні пісні, і сила Божа сходила, алілуя. Ми тобі служили, ми хочемо служити так, як пройшли апостоли, як пройшли батьки, як пройшли ті, які терпіли і несли за ім'я Твоє, алілуя. Тому сьогодні я хочу сказати, я дуже вдячний живому Богу, алілуя, що Бог благословляє і в моєму житті з моїми 9 дітей, які Бог мені дав, дуже різні теж були обставини. І коли ми молилися, Бог уздоровлював, слава Богу, алілуя. Я хочу ще сказати, нам, нашій сім'ї, ми прожили 15 років в трьохкімнатній квартирі. І я теж ходив і кажу: Господи, ти бачиш, сьогодні такий час. А мені каже начальство: нічого в тебе не вийде. То квартири сьогодні треба купувати. Не жди, каже, що тобі щось дадуть. А я кажу: коли батько наш нас ростив, то він сказав так: я вас розмножу і розширю приділи ваші. Алілуя! Тому це забота Бога мого і Його вправі. Він нас розмножив, а тепер хай Він розширяє приділи наші. Слава Йому! І ось недавно, півроку, ми живемо в новій квартирі. До тієї трьохкімнатної нам дали ще чотирьохкімнатну. І я думав, що там квадратів написано в ордері 88-40 жилая. А коли ми приїхали туди, там 174 метри. Алілуя, слава Ісусу! Слава живому Богу! Тому сьогодні я хочу всіх призвати на те. Беріть щось, робіть. Не ждіть на когось. Робіть, ворушіть перстами. Склоняйте коліна. Моліться за молодь, за своїх дітей. Розучіть ці псалми духовні, щоб Бог благословляв. Він є живий, слава Йому. Не покидайте надії на те, що Бог відповідає на молитви. Він живий і реальний. Слава Йому! Алілуя! Я не хотів свідчити, але ви знаєте, Дух Святий торкається мого серця. І я думаю, що робити? Але чую, сила Божа торкається. Іди, говори, що зробив з тобою Ісус. Алілуя! Слава живому Богу! Тому хай сьогодні, хто сьогодні має віру на цьому місці, вір, тебе Бог уздоровить, слава Йому! Якщо ти життя своє приведеш в порядок, часто бувало, ми молилися, температура 40 в дитини, ми не знали, що робити, одну молитву, другу, третю вечором, а потім, я кажу, видно в нас життя щось не так. І коли ми з жінкою посиділи, побесідували, покаялися, примирилися, стали на коліна, небо відкрилося, сила Божа зійшла, я кажу: Ісус, ти благословив мене, тепер благослови моє дитя, алілуя. І дивлюсь, дитина, не стало температури. Слава Ісусу! Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Він є живий, йому слава, амінь. Я люблю з Христом ходити, як апостоли колись, що не наші добрі діти, тата слухати зійшлись. Завжди чути я готовий, без утоми, без кінця, його любе дивне слово,
про небесного Отця. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, всі спіду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, всі спіду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Хочу я подібним бути до слепців двох у той час, так благали, що міг чути, Ісус, помилуй нас. І Христос відкрив їм очі, що незрячими були, як побачили охоче, за Христом вони пішли. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, вскрізь піду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, вскрізь піду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Я люблю в моїй уяві на Голгофі бути ще і дивитися на криваві руки, ноги і лице, у страждання співчувати, як Він тяжко умирав, щоб спасіння людям дати, Він на себе кару взяв. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, вкрізь піду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, вкрізь піду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Час прийде і в небі тихім, я побачу вічний дім, все забувши горе й лихо, за Христом піду моїм, оглядати буду пильно всю красу небесних див, розкажу йому, як сильно на землі його любив. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, скрізь піду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, скрізь піду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, скрізь піду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Я піду за Спасом сюди, я там буду, де Він буде, скрізь піду, де поведе Він, Божий Син лиш поведе. Слава Богу, браті і сестри, що Бог подарував цей прекрасний день. Я дуже радий бачити вас всіх і бути разом з народом Божим. Я хочу засвідкувати про себе, що Бог дав мені ще життя в 5 років. Я мав би бути вже на тому світі, але сталося те, що коли у нас вдома батьки строїли будинок, і хто знає, що називається циркулярка, ви знаєте, і батько наказав, щоб ніхто не виходив на подвір'я, завжди були вдома, в хаті сиділи. Але знаєте, діти бувають неслухняні, я так само був, не слухав батьків. Вийшов на подвір'я, ви знаєте, підійшов до тої циркулярки, і знаєте, нечайно нажав ту кнопку, не пам'ятаю, якою рукою. Ви знаєте, сталося те, що я розрізав голову. І ви знаєте, сталося, здається, теж сталося, що я не відчув ніякого болю взагалі. І я почав бігати, крухати, побіг на медпункт. З медпункта прибіг додому, мама в крик, вал, в шокі. Ви знаєте, я зразу тоді впав. Мама зразу взяла на свої руки, занесла мене на медпункт, зробили мені перев'язку. Знаєте, батько теж був в шокі. Виписали з колгоспу машину, завезли мене, знаєте, в Жмеринку лікарню. Я сам то з Вінницької області, Жмеринського району, з Дубової. І ви знаєте, коли мене привезли туди, всі від мене відказувалися, говорили, що ми такої операції робити не можемо. І знаєте, вони направили мене в Вінницю. І привезли туди, возили по Вінниці, мене цілий день возили. І знаєте, і всі відказувались врачі.
Знаєте, я розрізав ранком голову, а вже був майже вечір, я вже був повністю холодний, тіло моє було повністю все синє, знаєте, я вже кров'ю був стікав. І сталося те, що, знаєте, на моєму обличчі була радість, улипка, знаєте, ні за що не безпокоївся, ні за що не переживав. А ви знаєте, і всі врачі відказувались. І ще сталася одна лікарня, це в Вінниці дитяча обласна, ви знаєте, батьки приїхали ще туди. І коли вони приїхали, прийшли до хірурга, він каже, що я не маю права робити операції, тому що мені залишилось 2 дні, щоб вийти з відпустку. Ви знаєте, батьки вже не знали, що далі робити. Вони вийшли на подвір'я, круг тої машини, круг тої швидкої допомоги, повзали, кричали, взивали до Бога. А я того шофера на руках, він теж плакав. І знаєте, коли той лікар вийшов з тої лікарні, пішов до своєї машини, і ви знаєте, він, я так думаю, він довго, дуже довго думав. Я думаю, що Бог вказнувся серця, що міг би подумати, задуматись, якби з його дитиною що трапилось, чи він би її спасав, чи чекав би наступного дня. Ви знаєте, він підходить до нас, до машини, і він говорить, каже, ведіть його, каже, в операційну. Мене принесли в операційну, положили на стіл, батькам дали бумагу, вони підписали. Ви знаєте, ні робили операцію, браття і сестри, кажу правду, робили майже 7 годин наживу, без всякого наркозу. Ви знаєте, було дуже сильно больно, але ви знаєте, я так скажу, що Ісусу було більше больно, ніж мені. І слава Богу. І ви знаєте, так скажу ще, коротко ще, пару слов скажу, що коли зробили операцію, ви знаєте, сталося те, що зробили снімок, і в мене оказалося, що було 3 тіменевих кістки, вони дуже, 2 сильно глибоких розрізані, а одна дуже, не дуже так, трошки зачепило. Ви знаєте, коли зробили операцію, зробили перев'язки мені, і коли... Знаєте, лікар цей наказав медсестрам піти зробити перев'язку. І сестри приходили, робили ту перев'язку, і вони падали в оморок. І він на другий день сказав, що я буду сам робити. Знаєте, мені було дуже сильно больно. Ну, мені сказав одні слова, коли робив перев'язку, каже, що каже Ісусу Христу, коли надівали, каже, вінок терновий, йому каже, було набагато більше больно. Знаєте, мені на тому серці дуже стала дуже велика радість. Я сміявся не своїм голосом, не своїм, не знаю, яким я. Знаєте, я дуже дякую Богові, що Бог війшов в моє серце, що я на цьому місці, що я ставив Бога. За це мені слава йому. Амінь. Раскусился над всей землей, зло свирепствует яростно. Люди в страхе от ужаса, ожидая конца. Но для нас словом истины Бог давно открыл истину. Хоть кричит враг неистово, наша цель нам ясна. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложи истиной, царство тьме опустошай. Шествуй ты воинственно, цепи разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указ. Смотри же вокруг себя, не ждут своего жнеца. Каждый колос ты подними, к правде путь укажи. Столько много еще труда, мы почти у заката дня. Отвязайся, брат и сестра, уже вечность видна. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, царство тьме опустошай. Шествуй ты воинственно, цепи разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указ.
последняя впереди, так не будь где-то позади. Меч свой в руки возьми скорей, сердцем ты не робей. Ты помазана побеждать, не сдаваться, но наступать. Дух Господень ведь на тебе, помни это везде. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно. Побеждай ложь истиной, царство тьме пустошай. Жезлы ты воинственно, цепи рабства разрывай. Людям ко Спасителю путь прямой указывай. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно. Побеждай ложь истиной, царство тьме пустошай. Жезлы ты воинственно, цепи рабства разрывай. Людям ко Спасителю путь прямой указывай. Слава Богу, дорогие друзья. И мне также вместе с вами хочется еще раз сказать: Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава, благодарение Богу! Вы знаете, когда говоришь эти слова, то сердце наполняется чудесным трепетом. Когда читаешь священные страницы Евангелия о том, как страдал Иисус Христос. И вы знаете, представьте себе, над ним поработал целое множество солдат, полк спецназа римского. И знаете, был избит, обезображен, лик его падше всякого лика на земле. И вы знаете, и потом, вы знаете, Бог излил на него чаши гнева. Он умолял отца: «Отче, зачем ты меня оставил? Оставленный там, умер на Голгофском кресте». Но смерть, она не могла удержать его. Слава, благодарение Богу. И он воскрес. И сегодня у любого человека, у подзаборного пьяницы, под магазином где-то, скажи ему на сегодняшний день: Христос воскрес, обязательно скажет: воистину воскрес. Слава, благодарение Богу, друзья дорогие. И сегодня чудесная погода, сегодня чудесная обстановка такая. Когда-то время пролетело незаметно как-то, правда? Так быстро, вроде только начиналось, и уже нужно приходить к заключению, нужно приходить к молитве. Но я хочу еще что-нибудь зачитать из Слова Божьего, чтобы наполнить сердца чем-то таким, чтобы нам сегодня так замолиться, чтобы сегодня многие сегодня получили ответы на свои нужды. Пусть имя Господне сегодня будет прославлено и возвеличено. Я хочу зачитать несколько мест Священного Писания. И первое, которое я хочу зачитать, это первая глава Евангелия от Луки, 26 стих и ниже. «В шестый же месяц послан был ангел Гавриил от Бога в город Галилейский, называемый Назарет, к деве, обрученной мужу именем Иосифу, из дома Давидова, имя же деви Мария. Ангел вошед к ней и сказал: радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословенна ты между женами. Она же, увидевши его, смутилась от слов его и размышляла, что бы это было за приветствие. И сказал ей ангел: не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога». Слава, благодарение Богу. И второе место записано в Евангелии от Иоанна, 1 глава, 14 стих и ниже. «И слово стало плотью и обитало
с нами полное благодати и истины, и мы видели славу Его, славу как единородного от Отца. Иоанн свидетельствует о Нем и восклицая говорит: «Сей был тот, о котором я сказал, что идущий за мною стал впереди меня, потому что был прежде меня, и от полноты его все мы приняли, и благодать на благодать». Слава, благодарение Богу! И еще, вы знаете, просто хочется напомнить, когда Христос послал сначала 12 учеников, потом 70, то Он им сказал интересные слова. «И когда войдете в дом, то приветствуйте, мир вам. И если там прибудет Сын мира, то мир ваш падет туда, на тот дом. Но если там не будет Сына мира, то мир к вам возвратится». Слава, благодарение Богу! Вы знаете, я зачитал эти места Священного Писания, и как бы они сегодня, может быть, чуть-чуть запоздали по времени, правда, это читают обычно на Благовещение, этот праздник называют Благовещение, мы всегда это читаем. Но я благодарен Богу, что это Слово Божие, и оно действенно всегда. И Слово Божие говорит, что настой во время и не во время. Нам кажется, что уже надо, ну, про Пасху читать, все читали, правда? Но я зачитал эти слова. Там что-то в этих словах есть. Однажды мы с братьями ехали на служение, рассуждали над этим местом Священного Писания. И вы знаете, я давно думал раньше, ну что это в Библии написано? И благодать на благодать. И вы знаете, когда мы рассуждали, Господь так положил мне на сердце, и я понял, в чем дело. Вы знаете, ангел явился к Деве Марии, и он сказал интересные ей слова: «Радуйся, благодатная». И она смутилась. Вы знаете, говорят, что особенно женщины любят комплименты. И вы знаете, и ангел ей сказал очень странный комплимент: «Радуйся, благодатная». Она никогда, такая женщина не слышала таких комплиментов в свой адрес. «Радуйся, благодатная». И она смутилась. Что бы это было за приветствие? Что это такое за приветствуйся? «Радуйся, благодатная». И потом ангел ей говорит: «Обрела ты благодать у Господа». Вы знаете, потом дальше Мария говорит: «Величит душа моя Господа за то, что Он презрел на смирение рабы своей». Вы знаете, что она сказала это Духом Святым? Вы знаете, она в ветхозаветнее время, она могла жить по благодати. Она имела такое сильное смирение. И вы знаете, вот когда я вспомнил это место Священного Писания, как Христос посылал и говорил: «Мир вам». И говорит: «Если там прибудет Сын мира, то мир ваш почует на том доме. Но если там этого не будет, Сына мира, то мир вам возвратится». Вы знаете что? Мы сегодня все жаждем благодати Божьей, правда? Нам нужна благодать. Вы знаете, люди часто говорят слово «благодать», но мало кто или многие люди влаживают очень разный смысл в это слово. Когда мы выходим весенним утром, светит солнце, поют соловьи. Я как приеду там в селец до тёши, да выйду, река, соловьи поют. Так и хочется сказать: какая благодать, правда? Но вы знаете, слово «благодать» очень интересное, двухсложное слово. «Благо» и «давать». Вы знаете что? Благодать – это милость незаслуженная. Милость, которую я и вы не заслужили. Скажите, сколько на счет какой-то перечислено денег, чтобы сегодня иметь такую погоду? И мы говорим: это благодать. Бог просто посмотрел на это место и на молитвы услышал, и Он взял и послал. Ни за одну копейку, ни доллара никто не дал. Сегодня мы наслаждаемся чудесной погодой. Сегодня мы наслаждаемся чудесной Божьей благодатью. Мы наслаждаемся, сердца наши ликуют от силы Божьей, какую Он явил сегодня. И эти чудесные свидетельства, подтверждение Божьей силы и Божьего величества. Можно сегодня это назвать благодать? Аминь. Слава, благодарение Богу за эту чудесную Божью благодать. Слава, благодарение Богу. Но сколько сегодня еще людей, вот эти записки, великое множество говорят об одном, что есть множество людей на этом месте, которые сегодня нуждаются в Божьей благодати. Аминь.
нуждаемся, я тоже нуждаюсь в Божьей благодати. Наверное, каждый из нас, мы нуждаемся в Божьей благодати. Нам нужна Божья благодать. Но вы знаете, через это Писание я увидел, что есть у благодати свои законы. Благодать опускается на благодать. Благодать не может опуститься на беззаконие. Вы знаете, ни один человек, я знаю, что точно, вот, ни один человек, если я ошибаюсь, то вы можете в конце подойти и сказать: брат, ты глубоко ошибаешься. Вы можете, я вам позволю, я извинюсь тогда. Вы знаете, я думаю, ни один человек не был крещенный Духом Святым, когда с женкой ругался. Или может быть так. А может, кого Бог исцелил, когда той брал, что не свое. Или еще что-нибудь получил от Бога благодать, когда суетился, когда не то, что треба, робив. Нет, правда нет. Когда мы получаем это? Я вам, знаете, евангелистов, я знаю, почему Бог избрал из рыбаков, а не из пастухов. У пастуха все просто, бери палку и гони скот. А у рыбака сидит то тую приманку, то тое. И рыбаки сильно любят рассказывать, как словили такую, такую, такую рыбу, но никогда не говорят, когда просидел целый день и ничего не словил. Знаете? Я тоже буду рыбак, я в душе рыбак, знаете? Вот. И вы знаете, я благодарен Богу. Несколько лет назад я в понедельник утром с другом пришел к себе на стройку и начал работать. И вы знаете, начало сильно тут под ребрами, под левым ребром колоть. Я, знаете, так начало колоть, и я слышал, что так колет, когда инфаркт. И вы знаете, чуть громче вздохну, колет. И чуть где-то повернусь, опять колки такие, знаете, больно. И я ничего своему другу не сказал. Так провел целый день, а в душе уже думаю, вспоминаю, что когда слышал про сердечников. Надо пройти, ну, кардиограмму сердца сделать, так? Что еще? Валидола купить не забыть. Еще карвалола. Ну, что знал, то и вспоминал. Ну, думаю, правильно. За 40 уже я слышал такое, что если вам за 40 вы проснулись, ничего не болит, то вы умерли. А врачи говорят и вообще, что здоровых людей нету, есть недообследованные. Ну, я уже так и думал, надо уже где-то идти до врачей, когда тут то времени нету. Знаете, это было понедельник вечером, а у нас с друзьями так немного, такой группой, всегда собираемся на вечернюю молитву. Я пришел домой, ничего жене тоже не сказал. Знаете, собрались ей и пошли на молитву, да чуть еще припоздал. И стал так за дверями, преклонил колени, да и молюсь. А там брат как раз был у гостях один. И его Господь поднимает, и идет пророчество тому, тому, другому. А я уже стою. Вы, ну, тоже, наверное, так, не знаю. Но я так всегда, когда вот пророчество идет, а я: Господи, прости за то я. И же это тоже прости, там тоже я был неправ. Прости, Господь, я ж человек. Хоть уже перед всеми не обличай. Вы так молитесь, не? Или вы не грешите, не? Бо у меня бывает, знаете, то подумал не то, то сказал не то, да и стою, плачу: Господи, прости, хоть не обличи. А он подходит, этот человек, прямо до меня, ну, думаю, что уже выдаст. А он ложит мне на правую сторону, на, вот так вот, правой рукой на левую сторону руку положил, а левой быстро так по спине прошел и говорит: дитя мое, ровно дыши, сердце твое долго еще будет работать. Слава, благодарение! Я утром сердцем заболел, а он меня исцелил к вечеру. Я целый день был сердечником, знаете? Без кардиограммы, карвалола, валидола. Я сегодня есть здоровый человек. Слава, благодарение Богу! Знаете, как хорошо, я слышал в адрес, знаете, о, собираются где-то там в особую святость некую хочут убиться. И я такое слышал: я по пророках не бегаю. Вы знаете, я тоже не бегаю. Но я сильно люблю быть там, где благодать, там, где льются молитвы, там, где смирение, там, где сокрушение, туда падает благодать. Благодать не на суету не ложится. Благодать на благодать ложится. Слава, благодарение Богу, друзья дорогие. Еще читаю последнее место Священного Писания, и мы будем молиться. Слава, благодарение Богу. 21 глава Бытие.
Авраам встал рано утром и взял хлеба и мех воды, и дал Агары, положил ей на плечи и отрока, и отпустил ее. Она пошла и заблудилась в пустыне Версавии, и не стало воды в мехе, и она оставила отрока под одним кустом, и пошла, села вдали в расстояние на один выстрел из лука, ибо она сказала: «Не хочу видеть смерти отрока». И она села против, и подняла вопли, и плакала, и услышал Бог голос отрока, и ангел Божий с неба воззвал к Агаре и сказал ей: «Что с тобою, Агар? Не бойся, Бог услышал голос отрока оттуда, где он находится. Встань, подними отрока и возьми его за руку, ибо я произведу от него великий народ». И Бог открыл глаза ее, и она увидела колодец с водою, и пошла, напоила, наполнила мех водою и напоила отрока. И Бог был с отроком. Слава, благодарение Богу! Вы внимательно слушали это место Священного Писания? Представьте себе, мать и сын, мать и отрок, небольшой подросток. И они заблудились в пустыне Версавии, кончилась вода, и там умирали. И мама не хотела видеть смерть своего сына. Она не могла, материнское сердце, выдержать этого. И она отошла на выстрел из лука. И там упала, и там плакала. И она приходит ангел и говорит: «Агар, я услышал голос отрока там, где он находится. Встань». И что сделал ангел для Агары? Как он ее напоил? Он ей не сказал: «Слушай, ты чуть-чуть не дошла до колодца, там вот за поворотом там колодец будет». Он не ударил по воде. Он не извлек воду каким-то чудесным образом. Вы внимательно слушали, что он сделал? Открыл глаза. Стоп, подождите. Как так? Открыл глаза. Так что, получается, там был колодец, нет? Так оно и было. Представьте себе, колодец с водою стоит, и рядом умирает сын и умирает мать от недостатка воды. Как так? Какая-то невероятная картина, правда? Какая-то брутальная картина. Люди умирают от жажды, и рядом колодец с водою. Интересно, правда? И ангелу всего-то надо было что сделать? Это открыть ей глаза. И она увидела колодец. Она наполнила мехи водою. И Бог был с отроком. И произвел из него великий народ. Слава, благодарение Богу! 7 глава Евангелия от Иоанна, каждый знает, что последний день великого праздника стоял Иисус и воскликнул: «Кто жаждет, иди ко мне и пей». Слава, благодарение Богу! Вы знаете, люди пришли в большом количестве на праздник, и они смотрели на колонны, они смотрели на строительство, они выполняли религиозные обряды, они им тоже что-то, и они насыщались этим. Иисус смотрел на них, на эти толпы людей, ходящие по Иерусалиму. Каждый находил в чем-то в своем. Кто-то на этом делал бизнес, делал деньги и упивался этим. Иисус, глядя на них, воскликнул громким голосом: «Кто жаждет, иди ко мне и пей». Друзья дорогие, сколько сегодня людей ищет разные вещи в этом мире, умирает от жажды. Сегодня слышал пророческое слово, что сегодня есть люди, которые уже жизнь их не предрешена. Зачем вам умирать не вовремя? Зачем? Зачем погибать, когда есть жизнь? Зачем умирать от духовной жажды, томиться под гнетом греха? Есть сегодня сила Святого Духа. Он сегодня на этом месте Духом Святым. Его руки пронзенные, они полны благодати Божьей. Для тебя есть милость сегодня, но что есть в твоем сердце? Сегодня Иисус Христос, Он для тебя принес на это место живую воду. Его источник наполнен живою водою.
для тебя сегодня есть милость. Друг дорогой, он умер за тебя. Там, когда был он распят, Отец Небесный изливал чаши гнева, и он топтал это точило, попирал народы, и кровь брызгала, и там перед лицом Отца Небесного промелькали народы, за которые он изливал гневы, но там висел Божий Сын, и он это понес поругание, он взял наши болезни, он взял наши немощи, он взял мой и ваш грех, и сегодня мы имеем силу к исцелению, сегодня мы имеем эту благодать, но сегодня благодать Божья изливается на благодать. Посмотри, что в твое сердце сегодня. Сейчас мы будем молиться, но я бы хотел спросить, может быть, на этом месте есть люди, которые нуждаются в покаянии, которые нуждаются, чтобы благодать излилась на ваше сердце, чтобы благодать пришла в вашу жизнь, благодать, чтобы сегодня вошла в вашу семью, в ваше израненное сердце. Вам нужно сегодня утешение. Чем вы наполнили ваше сердце? Что есть в вашем сердце? Если сегодня есть смирение, есть ли кротость, есть ли сокрушение, есть ли внутри стон: «Господи, прости, я грешник, знай, ты сегодня уйдешь отсюда оправданным». Сегодня, если ты не оправдываешь себя, смотрите, Бог Агаре сказал, что я презрел на сына твоего. Почему на Агар не презрел? У Агары были проблемы со своей госпожой, и она не смогла, вероятно, свое сердце выпрямить. Но Бог презрел на отрока. Вы знаете, на смирение его, сокрушение. Он там умирал, и он не хотел умирать. И он молился, он смирился. Бог увидел смирение. Друг дорогой, может, ты сегодня тоже в скорбях твое сердце. Тебе нужно получить благодать от Господа. То сегодня есть для тебя милость. Господь говорит: где вас двое или трое, собраны во имя мое, там я посреди вас. Сегодня я хорошо слышал, один брат здесь говорил, это место приводил: все я с вами во все дни до скончания века. Это значит, что не будет такого дня, когда бы Господь оставил нас. Он оставил, Отец Небесный когда-то оставил своего Сына Иисуса Христа. Иисус был оставлен Отцом. Говорит, Господи, зачем ты оставил меня? Но сегодня Господь с нами. Он сегодня дал обетование: я с вами во все дни до скончания века. Сегодня благодать его здесь, на этом месте. Друг дорогой, и благодать на благодать. И от полноты его все мы приняли. Слава, благодарение Богу, друзья дорогие. Сегодня хочется благодарить Бога. Но я бы хотел у вас спросить, кто сегодня желает отдать свое сердце Иисусу Христу? Есть ли место Иисусу, чьей кровью мир омыт? Есть ли сегодня для него в твоем месте? Уступи, если там обида. Скажи: Господь, я не хочу обижаться. Войди в мое сердце. Я прощаю моих обидчиков. Я хочу, чтобы ты царствовал в моем сердце. Наполни свое сердце благодатью. Смирись сегодня перед Богом. Если там был грех, скажи: я грешник, скажи: прости меня, я согрешил. И Господь изольет благодать и силу Святого Духа, пойдешь оправданным. Итак, сегодня мы будем молиться за тебя. Мне так хочется с тобой вместе молиться молитвой грешника. Я помню тот день, я помню то обстоятельство жизни, когда я молился Богу, Он услышал меня. Аллилуйя, слава вечному Богу. Друзья дорогие, давайте, кто хочет сегодня покаяться, все очень просто. Сегодня Господь на этом месте, Господь видит сердце, не я подаю благодать. Сегодня Дух Святой на этом месте, Он желает взять тебя в свои объятия, но сегодня для тебя надо решение принять. Ты свое решение сегодня подтверди поднятой рукою. Просто подними свою руку. Иисус, войди в мое сердце. Иисус, мне нужна твоя благодать. Пожалуйста, кто желает сегодня обратиться к Богу с покаянием? Кто-то, может быть, остыл, охладел, забыл, когда последний день молился в слезах перед Богом. То сегодня этот момент. Пожалуйста, пожалуйста. Слава, благодарение Богу. Пожалуйста, еще
держите, слава благодарення Богу, і що, слава благодарення Богу, слава Богу, алілюя йому, слава вічному Богу, алілюя йому, победа, алілюя, слава тебе, алілюя, підніміться, держите, не опускайте рук. Аллилуйя, слава Богу! Еще поднимайте! Аллилуйя, слава Богу! Благодарение Богу! А теперь медленно проходите, уступайте место, будьте очень вежливые. Пожалуйста, если видите поднятую руку, пожалуйста, дайте место сюда, вперед. Здесь будем молиться, мы будем молиться, призывать Иисуса Христа, призывать имя Господня, и Господь изливать будет милость. Вы слышали, сегодня Господь говорил об этом. Это не мое желание, это не мои амбиции, это сегодня воля Господня. Всякий, кто призовет имя Господня, спасется, приходящего ко мне, не изгоню вон. Аллилуйя, слава Богу! Аллилуйя ему вечная слава! Благодарение Кларабада Дарея Селермерте! Аллилуйя, Клерта Лараманде! Аллилуйя, слава вечному Богу! Аллилуйя! Пожалуйста, проходите! Кто еще желает? Проходите на это место, как-то Агар, поднимите свой голос Богу. У Бога есть милость, источник на этом месте. Аллилуйя, слава вечному Богу. Аллилуйя, Клара Барабала и Ератенде. Аллилуйя, Слейка Романа Манея. Пожалуйста, проходите, Господь ожидает вас. У Бога есть милость для вас сегодня. Аллилуйя, слава вечному Богу. Благодарение ему, вечная слава. Глори мене рекета ларабарта на наравар карлара деребейте. Аллилуйя, слейка романа манея. Аллилуйя, слава тебе, вечный Бог. Аллилуйя, кларка романа манея. Алигарта ларабарту лареверча ребейту. Глория Креверта Ларамарте, Аллилуйя, Слейка Романа Манея, Аллилуйя, Слейка Раларде, Аллилуйя, Слава Рагерте, друг дорогой, там, где есть кровь Христа, там есть исцеление, там есть прощение грехов, там снятие проклятия есть. Кровь Христа омывает всякий грех. Аллилуйя, слава Богу. Давайте, давайте дорогу, моментом. Давайте дорогу, пожалуйста, бо багато людей йде. Давайте дорогу. Аллилуйя, слава Богу. Аллилуйя, хвала Богу. Аллилуйя. Поступіться, брати і сестри, бо багато людей йде. Аллилуйя, слава вічному Богу. Кому потрібне покаяння, піднімайте руки, вас будуть пускати. Тут багато людей спали на коліна. Проходьте, проходьте, вас сьогодні чекає Ісус. Не упустіть цей момент, спішіть, Дух Святий. Сьогодні працює над твоїм серцем, схиляйся перед Господом. Ти підеш новою людиною сьогодні з цього місця, бо тебе довго чекав Ісус. Давайте, давайте можливість проходити, бо ще йдуть люди. Алілюя, слава вічному Богу! Алілюя, слава вічному Богу! Друг дорогой, не сомневайся, удали дух сомнения. Дьявол навеивает, он говорит, зачем? И там будет. Но... Аллилуйя, там с левой стороны, пожалуйста, кто есть с поднятыми руками, поднимайте свои руки. Пожалуйста, будьте внимательны к таковым, дайте пройти. Аллилуйя, слава вечному Богу. Аллилуйя, пожалуйста, дайте проход. Кто проходит, не мешайте. Аллилуйя, слава вечному Богу, благодарение Богу. Сегодня мы молимся, чтобы дух сомнения покинул каждое сердце во имя Иисуса Христа. Благодать Божья, чтобы почила в обильной мере. Аллилуйя, слава Богу, хвала вечному Богу. Пожалуйста, проходите, еще проходите, проходите, пожалуйста. Будьте внимательны, обернитесь назад. Может быть, там сзади с поднятой рукой идут. То дайте место. Благослови Господь сегодня вас. Пусть Господь обильной мерой зальет благодать на ваше сердце. Наполняйте сердце хвалою. Наполняйте сокрушением сердце. Аллилуйя вечному Богу. Пожалуйста, еще кто? Пожалуйста, поднимайте руку. Дверь благодати открыта сегодня. Аллилуйя, слава вечному Богу. Аллилуйя, слава вечному Богу. Аллилуйя, клер таларабара баларагер таларамерте. Аллилуйя, хвала тебе, Иисус. Аллилуйя, слава тебе, вечный Бог.
Аллилуйя, аллилуйя, хвала Тебе, вечный, неизменный, любящий, добрый Бог. Хвала Тебе за раны Твои пронзенные. Хвала Тебе за крест Голгофский, Господи, Иисус. Аллилуйя, аллилуйя, глория, аллилуйя. Пожалуйста, кто слева идет, еще дайте дорогу. Будьте очень внимательны для того, чтобы вам быть послушными, для того, чтобы еще кто-то пришел на это место. Пожалуйста, кто желает еще, можете приходить. Есть еще место. Вы знаете, Слово Божие нам говорит о том, что есть на земле такой человек, говорит, когда пойдет последний грешник. Вы знаете, у Бога есть определенное число спасенных. У Бога есть такой человек. Бог знает такого человека, который пойдет, войдет последний в дверь спасения. И кто-то будет уже идти за ним. И он уже не войдет в эту дверь. Друг дорогой, поторопись сегодня войти воротами во спасение. Пусть Господь тебя благословит и наполнит тебя Твоей благодатью. Аллилуйя, слава вечному Богу. Аллилуйя, хвала вечному Богу. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тебе, Господь. Благодарение Тебе, величие, честь, поклонение за милости Твои, за любовь святую, Господи, не по нашим заслугам, но по Своей великой любви и милости изливаешь Свою благодать. Аллилуйя, слава Тебе, вечный Бог. Благодарение Тебе, величие, честь, поклонение. Аллилуйя Тебе, Господь. Призываем Твое вечное святое имя. Господь, прости, когда согрешали, прости, Господь, за неправоту. Мы согрешили, Господи, но Ты пострадал за нас, и мы принимаем Тебя как личного Спасителя. Господи, мы принимаем Тебя как Бога. Господь, Ты спас нас, и сегодня несем на руках молитвы народ, который пред Тобою. Господи, мы все люди, мы часто согрешаем, но Ты взял на нас наши грехи на Себя, Господь. И сегодня одесную Отца, Ты ходатайствуешь за каждого из нас. Аллилуйя, слава Тебе, Господи. Сегодня мы предстоим пред Тобою и просим милости Твоей. Пошли Твою благодать, пошли Твое прощение, пошли Твое исцеление. Отец Небесный, во имя Сына Твоего Иисуса Христа, яви Твою милость святую, да не зайдет благодать Твоя и сила Святого Духа на сердца сокрушенные, на сердца смиренные, и благодать над благодать. Господь, дай от полноты Твоей сегодня на сердца иссохшие, на сердца больные. Пусть благодать и сила Духа Святого сегодня наполнит болящих, чтобы еще народ хвалил Тебя и благодарил, и наполнял сердце свое хвалою Тебе. А мы благодарны Тебе, Господь. Мы благодарны за все Твои милости, за отвеченные молитвы, за христианских матерей, которые вымолили нас, своих детей, Господи. Мы благодарны Тебе, Господь, за молитвенников, которые стоят в проломе за народ Твой. Аллилуйя, слава Тебе, Господь. Мы благодарны Тебе за все. Аллилуйя, слава Тебе, Господи. Прости, что так мало имеем жажды к Тебе зачастую. Прости, когда мы охладеваем к Тебе в молитве. Прости, когда забываем Тебя благодарить. И сегодня нам хочется Тебя благодарить за раны пронзенные и кровь пролитую, за благодать и силу Святого Духа. Аллилуйя, слава Тебе, вечный Бог. Прими благодарение, прими величие, честь, поклонение. Благодарение Тебе, вечный, неизменный, любящий, добрый Бог. Приносим на руках молитвы болящих, Господь Иисус, тех, кто находится вдалеке от Тебя. Господи, особо просим за тех, кто не осмелился поднять руки, кого дьявол начал обманывать, когда начал говорить в ухо слово «потом». О, друг дорогой, прошу, о, Господь, коснись, Господь, таких людей Духом Святым, чтобы ни один человек не погиб, но чтобы они получили спасение. Мы благодарим Тебя, Господь,
за милости Твои, за любовь святую, за благодать и силу Святого Духа. Благодарим еще раз за эту погоду. Благодарим Тебя, Господь, за Твою милость святую, за каждого человека, который отозвался на Твой призыв. Господи, благослови их Твоим благословением обильно, наполни радостью святой. Пошли Твою благодать и силу Святого Духа. А мы Тебя за все благодарим, вечный Бог, Отец, Сын, Дух Святой. Амінь. Слава Богу, брати, сестри. Жив Господь. Тут велике число людей. Я бачу, аж туди там поставали, не було місця, де і ніхто не просив, але вони перед Господом пали на свої коліна. Алілуя. Може, ще хтось цей крок не зробив? Чуєш, якщо сьогодні двері відчинені? Я пам'ятаю, як один брат розказував, коли бачив видіння, що відчинені двері, і люди йшли, і вони стали зачинятися. А один помаленьку ззаді не міг ніяк, а каже, на стінах того міста стояли величезне число ангелів. А він ішов і каже, ось-ось двері зачиняться. І він ледве встиг, протиснувся, і хори ангелів залікували, встиг. Вони сьогодні встигли прийти. Алілуя! Вони сьогодні встигли схилитись, зайти в ці двері спасіння. Може, ще хтось є? Чуєш, ти ще не пройшов, можеш підняти руку. Є ще такі, хто не встиг прийти до покаяння? Ще продовжується молитва. Хто схилив коліна, я прошу, підніміться. Підніміться на ноги, станьте на ноги. Є ще такі, хто не встиг? Чи всі пройшли? Може, хтось є? Підніміть там, де ви є. Ще буде молитва. Ще тут є. Ще пустіть ту дівчину. Пустіть. Ще хто є? Я знаю, трудно пробитися. Навіть брати, от брат Дмитро каже, я не міг протиснутися. Маса людей. Кругом дуже-дуже тісно. Але пускайте. Хто там піднімав руку? Проходьте сюди ближче. Ще буде молитва. Брати, сестри, ми продовжуємо молитися. Дух Святий звершує свою працю. Може, десь далеко. Ось тут внизу кругом заповнено, я дивлюся, аж там загорожує кругом заповнено людей. Але Дух Святий кличе, якщо ви є, піднімайте на своєму місці там руку, а ми будемо ще молитися. Є такі, хто не встиг пройти, там піднімайте руку, а ми молимося, брати, сестри, де щира молитва. Ще одну хвилинку даємо тим, хто не встиг. Чуєте, є такі, швиденько підніміть руку, поки йде ця молитва, ще там бачу, далеко ззаді. І цей хлопчина тягнеться сюди, пускайте його. А ти швидше йди, тримай руку, щоб бачили, огляніться, ось там іде. І пускайте, хай проходять. Вони йдуть число. Народу Господню встиг, чуєте, встиг. Може, скільки сліз вилила мати, скільки безсонних ночей за цього синочка. А він сьогодні йде у ці двері спасіння. Бо Господь любить усіх людей. Слава Ісусу! І ми будемо молитись, щоб Бог почув усі молитви матерів. Багато записок подали. Матері, які ще плачуть за синів і дочок, щоб Господь сьогодні дав їм покаяння. Ще там дівчина є, пускайте її, пускайте, ще бачу, поспішає. А ми молимося, брати, сестри. Кличемо, стукаємо, чуєте, ще Дух Святий сьогодні шукає тих, які загинули, які десь далеко блукають, чуєш, кличе тебе Господь, біжи! Поки це і є сьогодні голос Господній. Слава Ісусу! Алілуя! Благословен Господь! Ми дякуємо за ці відчинені двері спасіння у нашому краї. Щоб сьогодні в нашому краї ми чуємо спів, що весна прийшла. Алілуя! Слава Ісусу! Благословенне ім'я Господнє! Честь і подяка! Прости, Господи, і помилуй, тримай в твоїх руках. Ти сказав, не випустиш ніколи, ніхто не вирве з твоєї руки. Ти будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Давайте ми ще раз скажемо славу нашому Господу. Я дуже коротенько скажу вам, ось мені прийшло на пам'ять дві гори, які написані в Священному Писанні. Гора Сінай, там, де рождався закон для ізраїльського народу. Там була черта, яку пройти неможливо і коснутися до неї. Гора Голгохва. Там рождається милость. Амінь. Там рождається оздоровлення. Там рождається благословіння. Амінь.
там черта ісчезає, не стає її. Там стає свободний доступ до Господа Ісуса Христа і до самого Бога. Амінь. Алілуя. Алілуя славі нашому Господу. І, друзі, на цій Голгофі Господь сказав, совершилося. Совершилося твоє спасіння, твоє благословення, совершилася твоя радость, совершилося твоє оздоровлення. Слава Ісусу! Амінь! Слава Ісусу! Ми маємо велике благословення через воскресіння Ісуса Христа. Друзі, дорогі, хто в Христі, тут нова твар. Древнє пройшло, а все нове. Амінь! Нове тіло, нова душа, новий дух. Нема хвороби. Амінь! Слава Ісусу! Хвала Богу! Брати, сестри, дуже багато телефонували мені, просили. Не змовкають телефони, і сижу, і два телефони, один в одному, в одній кишені бурчить, другий бурчить. І все просять, помоліться. Телефонували з Теребовлі. Жіночка була в критичному стані, вагітна, і кесарили, дитинка 540 грамів. Просять молитися і за ту матір, за ту дитину. І ось цього брата, який співає в гурті «Авен'єзер», мама хвора, навіть недавно її привозили, молились і показано, приніс ангел і тримає вінець, хоче покласти. Але каже, як я можу покласти, коли ще плачуть і моляться? Ви бачите, брати і сестри, коли йдуть молитви, Бог відповідає. І я навіть не можу всіх перерахувати, скільки дзвінків, ви подивіться. Дві 20 пакети набиті, чуєте, записками. І це все нужди, це все прохання. То ми всі ці потреби. Тут один брат з Білорусі просить жінчин-плем'янник, так? Племінник теж в тяжкому стані, 8 суток лежить без свідомості. Просять молитися і таких дуже багато, брати, сестри, будемо молитися, хай Бог благословить. Прошу продовжувати. Навіть тут є записка, я ще прочитаю, от за границі, тут написано, вона, щоб ми помолилися за брата, він лежить в комі вже 12 років. Знову, щоб помолитися за дочку Надю, вона теж хвора, за Ларису, де є чіряки, вона вже 30 років в чіряках страждає. І дуже багато таких подібних записок, на їх сам читає Господь. Амінь. Алілуя! Їх сам бачить Ісус. Алілуя! Амінь! Ава Отче! Я був за границею не раз, і кажуть мені, я оздоровилася, я ісцілилася. Як? А по телебаченню я бачила, як молитва йде в збуші, я коснулася екрана, телевізора, і я отримала оздоровлення. Амінь! Слава Ісусу! Брати та сестри! Телевізор не зціляє, а зціляє віра в Господа Ісуса Христа, Сина Божого. Амінь. Алілуя, друзі. Брати не зціляють, а Христос, коли зціляв, то казав, віра твоя спасла тебе. Амінь. По вірі твоїй, да буде тобі. Так говорив Син Божий Ісус Христос. Амінь. Зараз, брати та сестри, буде молитва відповідальна. Хто хворий на цьому місці є, я вас прошу, подніміть руки для Господа, щоб Бог їх побачив. Оці руки держіть, їх бачить Ісус. Їх бачить Ісус. Там, біля ставка, бачить Ісус. Все бачить Ісус, амінь. Вашу душу, ваше серце бачить Ісус. Пожалуйста, я вас прошу, положіть руки на хворі місця ваші. Вам буде доступніше. А їх бачив Ісус, амінь. Алілуя. Ісуса Христа, радость неба, милость Господа, рука благодаті неба. Ісус, слава тобі! Ісус, хвала тобі! Ти Бог є міра! Ти Бог любі, ти Бог радості! Тому що ти святиться слави неба! Алілуя! Во ім'я Ісуса Христа! Кров'ю Агнця! Алілуя! Амінь! О, во ім'я Ісуса! Во ім'я Ісуса! Во ім'я Ісуса! Кров'ю Агнця! Во ім'я Ісуса! Во ім'я Ісуса Христа! Милость Господа! Рука Божа благодаті неба! Алілуя тобі, Ісус! Слава тобі, Ісус, амінь! Ти Бог Авраама! Слава тобі, Ісус, амінь! Ти казнувся благодаті неба! Алілуя! Во ім'я Ісуса Христа! Кров'ю Агнця! Дух Святий неба! Алілуя! Амінь!
Алілуя! Слава, слава, слава! Алілуя! Слава! Слава Ісусу! Благодать Господа! Дух з неба! Во ім'я Ісуса Христа! Крові сила і благослови радості неба! Алілуя! Слово Ісуса! Дух благодаті неба! Тобі слава! Тобі хвала! Наш любящий Бог! Господи! Слава тобі за оздоровлення! Слава тобі за благословіння, Господь! Хвала тобі, Господь, що ти оздоровляєш тих, яких Господь бачить по телебаченню, Ісус, амінь. Зараз, у цю минуту, ти зціляєш, Господь, амінь. Алілуя, ці хвороби, які коснулися крана, Ісус, амінь. Алілуя, тобі слава, тобі хвала, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Брати, сестри. Ті, хто передавали платочки, над якими звершували молитву, бо навіть писали, скажіть, як з ними поступити. Прийдіть, покладіть на хворого, помоліться в ім'я Ісуса Христа. Платки не оздоровлюють, а оздоровлює хто? Ісус. Але це віра діє, знайте, звершена молитва. Не робіть ідолом того платочка, не думайте, що то його можна носити по всьому селі і всіх істілять. Ні, це якраз то, за кого молилися, і з вірою це зробіть. Хай Бог благословить. У нас ще буде особлива молитва. Прошу помоліться, щоб Бог дав нам чоловіків. Сестри, хто бажає, піднімайте руку. Слухайте, не тільки сестри, навіть подавали записки помоліться, щоб Бог поміг одружитися. Чите, то є і такі, бачите, є, вона піднімає, теж хочуть брати, що хочуть одружитися, так? Сестри, є вже один. Відповідь на молитву, чуєте? Я знаю, що є тут таких багато, але, звичайно, женитися не проста річ, що то тако собі все. Ми будемо зараз молитися. І, так як написали записку, подякувати за цю погоду. Ви молились чи ні, щоб Бог благословив? Молилися. І молилися за тих, хто в дорозі, щоб Господь беріг. І ще будемо молитися, які в кого навіть виникли проблеми, помолимося, щоб Господь беріг. І будемо дякувати. Подивіться, сьогодні я дивлюсь так, як в Ізраїлі. Коли Ізраїль йшов, щоб сонце не палило, то що? Хмара йшла. І подивіться, сьогодні сонце не палить, і ви ніхто не мерзнете. Схиляємося, дякуємо Богові, брати, сестри. Схиляємо голови, щиро молимося і дякуємо Богові. О, герл, тучабера, магалабара, паскара, табегата, чайзу. Слава! Слава тобі, Ісус! Нема слів, щоб віддати належну подяку. Ми в боргу, Ісус, перед тобою за всі твої блага, за твою ласку і милосердя. Ми дякуємо за нашу державу, за нашу Україну, за нашу владу. Дякуємо тебе, Господь. Дякуємо за цю погоду, яку ти сьогодні послав. Слава тобі, Ісус, що ти турбуєшся про свій народ. Алілуя, що ти є Бог відповідаючий. Дякуємо, що ти почув, Господи, молитви народу твого. І благослови тих сестер, які чекають своєї долі, хай твоя милість, Господи, буде явлена над ними. І назад, коли, Господи, народ твій буде повертатися, хорони в дорогах в ім'я Ісуса Христа. Хай твої ангели зберігають, хай вони ополчаються в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо, Господи, це все для слави твоєї, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.